Значить, будемо говорити про DSL. Ну, всі, напевно, знають, принаймні чули визначення, що це Domain Specific Language. Тобто, якщо дослівно розібрати, це є мова предметної області. Нехай так. Мене звати Олег Скриренко. От, це я. Я тут займаюся всяким. Зараз я якби займаюся великим Java-проектом, там розробник, ну і якби веду невеличкий напрям цього проекту. От, проект великий, і частково ті приклади, які я буду показувати, вони будуть стосуватися власне тих речей, які ми там робили, і пробуємо робити. Ось, ну це я, що всі знав. Про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про DSL. І, власне, зупинимося на кілька аспектів. Тобто, давайте їх скажемо. Я хочу вам показати, що таке DSL в принципі, от, в які його основні концепції, тобто, які є визначення ви зустрінете в книжках, типу, що вони означають, для чого їх дають, там, як, в принципі, зараз підходять до дизайну DSL. Далі я розкажу про свій власний досвід. Він в мене є. Тобто в нас такий принцип на монінгах, типу, що люди приходять і діляться досвідом. У мене такий досвід є, там так сталося. От, і він доволі цікавий. І я думаю, що основне, чому я задумав цю доповідь, щоб з ним поділитися. От, і я покажу вам практику якусь. Слава Богу, цей комп'ютер підключився, тому що інакше треба було показувати його в Sublime. От, я вже навіть підготував якийсь дамп консольного аутпуту. От, але тим не менше, воно підключилося, зможу показати вам фізично його, як виглядає DSL, як це можна зробити, які елементи там, суто по коду. Та? Буде цікаво. Які в мене є припущення? Тобто, щоб вам було зручно слухати цю доповідь, є певні припущення щодо вашого бекграунду. Нічого страшного, не бійтесь. Значить, не треба буде здавати IQ-тест. Значить, перше, це те, що ви знайомі, в принципі, з динамічними мовами як концепцією. Тобто, що є динамічні мови програмування. Такі популярні – це Ruby, менш популярні – це Groovy, ну, але вони для Java. От, і вони мають певні правила, з якими вони живуть, типу, вони відрізняються тим і тим від якихось компільованих мов. І є свої переваги, є свої недоліки. От, я буду показувати, ті DSL, які буду показувати, вони переважно базовані на динамічних мовах. От, чому? Тому що це легко. Ну, відносно. От, другий assumption – це такий, що вам це цікаво, ви хочете щось навчитися, типу, і, в принципі, у вас є якийсь технічний рівень базовий. Ось, ну, всі, думаю, на монінги ходять хороші люди, тому продовжимо. Що ви отримуєте від цієї доповіді? Ну, по-перше, я хочу, щоб ви, якби, ну, тут написано «you will learn», ви не навчитесь, ви просто побачите якісь мої філософські думки на тему, як можна оцінити конкретний DSL. Тобто, якщо ми беремо, вас ставлять на проєкт, вам кажуть, треба DSL, то у вас буде якесь бачення щодо того, як, скажімо, його класифікувати, оцінити, порівняти хороший і поганий, чи вони взагалі відрізняються, тому що їх багато. От, також я покажу, як можна підходити до дизайну DSL, як підходять. Тобто я покажу один, тут буде кілька підходів до дизайну, я покажу з них лише один на практиці, тому що я інші не використовував, ну, в комерційних проєктах. От, і також дам якісь практичні поради щодо того, як це робити. От, тепер поговоримо про таке ж, ну, що таке взагалі DSL, так? Тобто, якщо на хлопський розум, то визначення, такі стандартні визначення, вони довші трошки. Вони там говорять про експертів, про ще когось. А кінохопський розум – це DSL, це мова програмування, яка призначена для роботи в специфічній предметній області. І все. От. Давайте почнемо з якихось прикладів, які би показали вам якісь враження, як це виглядає. Я не буду показувати переважно банальні приклади, там SQL та? Або там UML, тому що, ну, всі, в принципі, їх розуміють, що це якісь абстракції. От, але покажу якісь, ну, як мою думку, цікавіші.
Почнемо ми з XML. Є такі, ну це не холівор, але в принципі великий confusion. Чи XML є DSL? Тобто, ну ми знаємо, що XML використовується всюди. Це мова розмітки, задає якісь там, не знаю, якісь об'єкти, там, візьмі зв'язки. Чи це є DSL? Відповідь так, це DSL. Чому? Тому що навіть будучи просто якоюсь Uber мовою розмітки, ієрархічною, XML дає можливість вам задати якісь концепції, між ними зв'язки, і він, по суті, є, виконує роль свою рідну DSL. Ясно, що ви не можете, у ньому не можете програмувати, хіба що ви пишете якийсь дуже unscript, такий цікавий. Хто писав unscript там всякими умовами, то можна повіситись. От. Але переважно він використовується, часто використовується як DSL. І давайте, наприклад, от, була розмова про Gradle. Gradle в мене нема, тому що я не можу втулити мільйон прикладів. Ну, я взяв кілька штук. От Maven, чому він DSL? Ну, по-перше, тому що він, тобто Gradle, ця розмітка, POM XML-файл, він описує певний домен. І цей домен описується, власне, введенням певних концепцій. Які там є концепції? Ну, от дивіться, є залежності. Важно, програмісти працюють саме з ним, ну, джавісти. Та? Є якийсь цикл життя програми, цикл життя білда. Там фази, якісь плагіни під ким в'яжуться. Це є. Є поняття так само команди можна вводити в Maven. Є комітери, там їхні емейл-адреси і так далі. Є поняття property, це якісь пари ключ-значень, які є, скажімо, асоційовані з... які можна використовувати для різних... для спрощення життя, для шарення якогось контексту. Переважно їх використовують для версій. Одна з використання — це вказати якусь спільну версію, скажімо, для Apache Commons в цьому, в гуртовому файлі, і використовувати всіх підмодулях. От, є поняття модуля. Тобто є, Maven вводить якийсь зв'язок між батьківським модулем, значить, модулем, і тише є, модулем, якби, дитячим, не знаю, child-parent relationship. Є поняття плагіна, це розширення функціональності Maven, якісь є стандартні, якісь є кастомні, вони яким чином дають вам більше можливостей на руки, і так само конфігурація своїм власним маленьким XML-чиком. Там. І є поняття профілю, яке дозволяє асоціювати різні, якби, асоціювати Maven білди з різними, якби, логічними стадіями збірки. Та, можна збирати під якісь там одні там інтегрейшн тести, наприклад, запускати, а можна запускати щось інакше. Ну, використовується така фіча. От, наприклад, як це виглядає? Тобто всі знають, всі джавісти працюють, власне, з dependency переважно. І от dependency, воно вводить, як я казав, Maven вводить поняття. Отут написано, тут є приклади тих понять, як їх вводяться. Є, значить, dependency, от тег, та? Є тег версії, наприклад, тут це з рутового POM XML файлу, він каже, що gradgain буде один для всіх. Круто. Є поняття exclusion, яке каже, що от саме чомусь для gradgain виключити commons login. От. Ну, то мій меседж в тому, що саме тому Maven є DSL. Тому що він описує чітко, доволі глибоко описує процес збірки, його фази, як він перебігає і так далі. Другий приклад, який є таким дуже поширеним, це є регулярні вирази. Взагалі регулярні вирази — це один з найуспішніших DSL-ів за всю історію, тому що він, якби, в нього дуже високий коефіцієнт перевикористання. Тобто він використовується всюди. Це може бути JavaScript-програма, це може бути Java-програма, це може бути C++, Perl, звісно. От, і власне, регулярні вирази — це дуже хороший приклад DSL, хоча б дуже успішно. І цей регулярний вираз, він парсить дату, яка є, якби, яка, якої рік починається з 1900 або 2000, і так далі. Тобто регулярний вираз вирішує наступну задачу. У вас є стрічка тексту, яким чином давайте спробуємо її зрозуміти і вичленити з неї важливі нам елементи. Замість того, щоб писати якийсь код,
ми напишемо якусь абстракцію, якою ми опишемо декоративно, що ми хочемо зробити. От, звичайно, синтез в нього, який є, такий є, але це дуже успішна DSL. От, ще один хороший приклад — це є Ruby Sinatra. Якщо є рубісти, це дуже класний мікрофреймворк. Ну, насправді, це веб-девелопмент фреймворк, але кажуть, що мікро. Який дозволяє дуже легко писати, скажімо, наприклад, API. Тобто, от приклад DSL. DSL полягає в одному слові. Get. Таким чином можна описати швидко якийсь endpoint на вашому сервері, який буде слухати HTTP GET по шляху Hello і напише у відповідь Hello World. Все. Запускається це у вигляді Ruby, пробіл, там сервер RB, ну ваш файл. Все, більше нічого не треба, у вас сервер піднятий. Там потім ви його конфігуруєте, там неважно. Але насправді це дуже зручно, нереально. Якщо швидко сохнути проєкт, ця річ, вона просто геніальна, як на мене. В своїй простоті. Розуміло, що в нього є обмеження, тобто ніхто не спер. Далі є цікавий для джавістів, є такий Spock фреймворк. Хто, до речі, користувався Spock фреймворком? Для тестів. Є. Є, та, ти користувався, я знаю. Тобі код ревівував. Spock Framework — це, я дуже рекомендую, насправді, цю річ. Це дуже цікавий Groovy бібліотека для роботи з тестами. І вона особлива тим, що вона дійсно пропонує вам працювати з тестами в більш декоративному режимі. Тобто в неї є спеціальний DSL, який чітко відділяє в тест-методі фази, які стосуються даних, фази, які стосуються сетапу тесту, фази, які стосуються асершена, і має різні стилі. Типу, наприклад, воно підтримує BDD-стиль. When, then, where, наприклад. Вводить різні покращення, щоб це дуже крута штука. Наприклад, воно підтримує data-driven testing і багато чого іншого, насправді. Але от ця табличка, вона дає можливість запускати тест три рази з різними даними. Тобто це запускає, цей тест проганяється три рази фізично. Перший раз змінна А має значення 1, другий раз змінна Б має значення 3. Перший раз 1-3-3, другий раз 7-4-4, потім 3-0. І щоразу воно все заходить, йде такий assertion, якщо він падає, то тест впав. Причому вам показується, де він впав. От, воно підтримує дуже багато цих речей, має свій mocking framework дуже цікавий, який так само є декларативний. От, дуже рекомендую. Ми користувалися на всі гроші. І ще є різні дуже цікаві речі. Я не знаю, чи ви це бачите. Це один з моїх улюбленіших прикладів – DSL. Я випадково колись його знайшов. Є такий персонаж – Меликс. Це core-розробник Groovy. Я забув, як його звати, він француз. Ну, там всі французи. От. І він сеньор-девелопер на Groovy-проєкті. І ось тільки Groovy використовується для DSL через свої певні особливості. То, зокрема, Groovy підтримує так звані трансформації синтаксичного дерева. Тобто є Groovy має дуже потужний компілятор, який дає вам спеціальний API для доступу до свого синтаксичного дерева, яке воно вже розібрало. Цей принцип називається Compiler as a Service. Це нова тема. Зокрема, проєкт Roslyn .NET, тобто для C-Sharp і Visual Basic компіляторів, зараз Microsoft вводить так само таку річ. І оця штука дозволяє вам маніпулювати, скажімо, під'єднатися до фази компіляції певної і маніпулювати вже існуючим деревом. Таким чином, що зробив цей чувак? Він зробив DSL, який один в один відповідає байткоду Java. Тобто кожна ця інструкція — це реальна команда байткоду. Така є. Тобто L0 — ну це не команда, це мітка. Та? І load — є така команда, і const — є, і так далі. І що він робить? Він за допомогою тих трансформацій
він один в один, він пише функцію Fibonacci, яка буде написана, буде містити отакий от байткод. Саме такий, як він написав. Ну, просто згенерить, зашиє, і все буде так. Це дуже круто. І якби таким чином ви можете писати дуже високооптимізовані методи на Java, що хочете. От. Ну, це класно, мені дуже подобається. Давайте поговоримо про якісь базові поняття в DSL. Трошки будемо, не знаю, говоримо про Мартіна Фаулера. Ми казали, що є просте значення, а тепер дамо повне значення. Всі знають Мартіна Фаулера. Мартін Фаулер – це якби відомий світач в сучасній розробці. Його особливість в тому, що він підходить до якихось речей, з якими ви працюєте кожен день, наприклад. Ну, там всі знають рефакторинг. Він підходить до них з таким системним, більш науковим підходом. Тобто він класифікує певні речі, наприклад, от книжка рефакторинг, вона класифікує способи покращення вашого коду, ітеративні, які, ну, скажімо так, доведено, що вони роблять код кращим і більш таким, його легше сапортити. Та? От, і, зокрема, Мартін Фаулер років, не знаю, 10 приблизно тому, коли вже написав рефакторинг, він зайнявся DSL. Тобто це наступний його рубіж. У нього вже був рефакторинг, в нього були enterprise паттерни. От, тепер DSL. Ця тема його дуже цікавить. От, і він дав таке визначення. Він каже, що DSL – це мова програмування, яка має обмежене як сказати, експресивнес. Виразність, має обмежену виразність, і яка сфокусована на специфічному домені, конкретно якомусь конкретному домені. Ось це визначення розумної людини. От, тому Мартін Фаулер потратив багато свого часу на те, щоб це досліджувати. І от якщо вас це цікавить, дійсно, формальні визначення і як він це дослідив, то в нього є сайт спеціальний і книжка. Ось. Яка містить цю всю інформацію. Тобто в нього там зрозуміло, в нього є на тому сайті, в нього є цілий каталог паттернів DSL, де він коротко їх безплатно описує. Хочете більш глибокий контекст, купуйте книжку, книжка 14 сторінок. В принципі, його книжки доволі такі, ну як сказати, не занудні, але вони трошки мають щось тяжі до академічності. І вони на любителя. Але, в принципі, якщо вас цікаво просто, як він мислить, то почитайте. На Амазоні в неї 4 зірки. От. Давайте поговоримо про DSL. Тепер про важливі речі, поза Мартіном Фаулером. Важлива річ про DSL – це те, що воно, якщо ми розберемося, domain specific language. Тобто є поняття domain, є поняття language. Є поняття specific, яке просто зрозуміло. Ви можете на L звертати увагу. DSL – він про домен. Тобто ви щось пишете, яке описує ваш домен. А написали ви його в XML чи написали його в Groovy – це не має якого значення. Так. Для DSL є чітке тролінгове визначення, що DSL – це коли ви пишете код на одній мові, отримаєте ексепшн на іншій. Ну ні, є таке ще, що як тільки ви відкрили Ruby редактор, ви пишете DSL. Ну то, блін, кожна Ruby програма – це DSL. Типу, я щодня по 3 DSL пишу, ну тільки так. Відкрив і написав, зразу DSL виходить. Як тільки ви бачите стрічку з двома крапочками перед нею, це DSL. Ну, це ті, хто робіться, ти тобі поняв. От, це дуже важлива річ. І вона дуже добре корелює з тим. Є така книжка від автора Еріка Еванса, яка називається Domain Driven Design. Я не питатиму, хто її читав, хто її дочитав. Напевно, ніхто. Вона дуже крута. Вона говорить про концепцію розробки програмного забезпечення, яка називається Domain Driven Design. І, якщо просто, це ООП зроблено правильно. Тобто всі знаємо, що є ООП, правильно? ООП про те, що ви берете іменник, з іменником асоціюєте якесь дієслово, і в іменника є кілька таких дієслів, і, по суті, ви можете створювати
моделювати якийсь домен. Тому що ви кажете, людина може ходити, людина може зробити там два кроки, два пішло функцію, функція виконалася, людина посунулася на два метри. Там також є стан, капсуляція, але проблема з ООП, вона в тому, що насправді люди просто пишуть код переважно. І так, як вони думають, вони зразу це інтерпретують в коді. Вони там знають про паттерни, знають про ще щось, але та вся штука, вона працює тільки в комплексі. Дійсно, вона працює тільки в комплексі. І от для того, щоб ООП працювало добре, дуже цікаво знати про domain-driven design. Domain-driven design, він каже, в нього дуже такий меседж простий. Він каже, розробка софта – це дуже складно. Ми приймаємо цей факт, що це складно. Чому складно? Тому що ви працюєте, ви є програмістами, ви працюєте, скажімо, в якомусь домені, пишете для них програму. Та? І ця програма, вона, ви не шарите в домені, тому що ви просто пишете код, вмієте писати код. А от так, щоб ви написали правильний код, такий, який хотів ваш кастомер, вам треба дуже добре розібратися в домені. Тому що тоді ви будете, меседж основні такий, що ви будете набагато менше робити дурної роботи. От, буде менше комунікаційних проблем та так далі. От, і це основний меседж цієї книжки, що дивіться, от це складно, давайте спробуємо якимсь чином зрозуміти, чому це складно і як нам з цим боротися. Тобто ця концепція дає вам різні поняття, різні тули, і в принципі вона дуже добре створює модель розуміння, як працювати з розробкою в цілому, комерційною. От, і domain-driven design, зрозуміло, через D, бачите, domain-domain, він дуже добре прикликається з DSL. Є отакий ток на InfoQ, там внизу є коментарі, що він дуже занудний, і 5 людей пішло спати. Типу. Він не є занудний, він нормальний. Просто Ерік Еванс, він такий, він не Лінус Торвальдс, типу. Він такий більш спокійний чувак. І вона дуже цікава в плані того, як, от, скажімо, можна побачити зв'язок між domain-driven дизайном і DSL. Він говорить про, скажімо, домен маніпуляції з датами, та? І каже, що, наприклад, якщо в нас є дата, та, ми можемо зробити якийсь ООП-дизайн, який буде відображати цей домен, там Fluent APIs, буде там всякі методи after, from, там, як описати інтервал, та? Якийсь, типу, від до. Там можна описати його ООП, звісно, він описується там, але насправді найпростіше описати, просто написати, типу, квадратну дужку, написати якусь стрічку, яка описує від, і закрити круглою дужкою до. Правда? От, і дуже цікаво, раджу. А тепер поговоримо про концепції. Тут зараз трошки теорії, її треба. Перша концепція domain-driven design, основна, це є всесучна мова, так звана. Тобто Ерік Еванс каже, що дуже багато проблем, як я вже повторював, в розробці софта успішні або неуспішні, вони через комунікацію. Ми всі знаємо, насправді, хто на якихось вищих позиціях, всі знають, що всі проекти закриваються через комунікацію. Переважно всі. На стадії delivery, десь на стадії сейлів, десь. Але це комунікаційні проблеми. Тому що хтось кудись зажав гроші, не повіз девелоперів там, онсайт. Хтось там десь був якийсь PM, який засипав якогось снігом, він не прокомунікував, що людина там очікує дитину там і щось таке. От, або стандартна це комунікація з тімейтів, так? Ось, і дуже багато проблем через комунікацію. І якщо підходити до суто розробки, то аналогічно. От я був, наприклад, недавно на проєкті Domain Healthcare, і дійсно була фантастична проблема з тим, що усі учасники процесу, всі використовували, деякі тут присутні, використовували різні терміни. Різні. Просто є поняття, вони називають його. В одного це називається так, в другого так. Насправді це ніби виглядає, добре, є два поняття, я собі два запам'ятаю, окей, це не проблема. Але ця штука росте, і вона росте в різні, вона потім росте в документації, росте в листах, росте в усному спілкуванні. І от каже domain-driven design, що використовуєте одну мову.
в себе. Тобто зробіть собі, навіть явно там, зробіть собі словник якийсь базових понять, які ви всі розумієте однаково. Тобто розуміють однаково стейкхолдери в замовника, програмісти, PM-и, всі відповідальні. І використовуєте її. І ці поняття, які ви там опишете, вони мають комунікувати ваш домен. Недвозначно, що дуже важливо. Ну, потім профіт. Друге поняття – це knowledge crunching. Тобто воно каже про те, що складність роботи з сучасному комерційному девелопменті полягає в тому, що ми всі, ну всі знаєте, що навіть на прикладному рівні, що зараз такий час, що ми всі працюємо з неперервним потоком інформації. Хтось фанат Твіттера, хтось Фейсбука. Типу, а в розробці тим більше. Тобто, у вас є, скажімо, проєкт, і у вас постійно дійдуть реквайменти. Якісь речі, наприклад, вони проявляються так, що, наприклад, реквайменти постійно міняються. Якісь проявляються в тому, що десь ми поміняли якогось стейкхолдера, він почав по-інакшому, став більш активним. Та? Ну, по-різному це проявляє, але складність є в тому, щоб оцей потік інформації, яким чином його засвоїти. Тобто його класифікувати для себе, зрозуміти, як з ним працювати і зреагувати вчасно наступного разу, коли з'явиться щось нове. От. І, як я казав, що domain-driven design, він дуже тісно пов'язаний з DSL. Яким чином? Ну, очевидно, насправді, що є сучасна мова, отут, є поняття ООП-моделювання, є DSL. Тобто спочатку, наприклад, ми в команді домовляємося про те, як ми розуміємо домен. Ми комунікуємо його вербально, в листах, немає значення. Ми домовляємося. Це може бути етап, я не знаю, якогось навіть початок проєкту, якийсь пропозал. Та? Ми ж всі починаємо там комунікувати якимось чином. Ось. І нас виробляється якийсь словничок, понять, термінів, концепцій. Пізніше програмісти кажуть, та я зараз це напишу. Він сів, написав. Без тестів. От. І виходить те, що виходить. Хороші програмісти, ну, якби, не каже програмісти не суто, як бере конкретно Васю, ні, а хороші команди, скажімо так. Та? Вони підходять до того системно. Тобто вони розбираються, що їм пройшло на вхід, вони класифікуються, категоризують для себе, і після того вони виражають ці речі в якусь модель. Модель, яка в собі, в суті, містить домен. Тому що ОП, воно про модель, насправді. Воно не про наслідування, як абсоляцію і так далі. Воно про модель. Тобто вам дається спеціальний тул, яким, щоб ви якимсь чином відобразили знання про проєкт і власний код в якусь об'єктну модель. Об'єкти між собою взаємодіють. От. І ця об'єктна модель, насправді, вона інколи має сенс. Інколи має сенс її відобразити в чомусь більш доступному, в чомусь більш, не скажу гнучкому, а просто більш зрозумілому для всіх. І отут, власне, ми стикаємося з DSL. Тобто з якоюсь мовою, якогось синтаксису, який зрозумілий, скажімо, всім членам команди, який не є двозначним. Тобто він може бути простим, це може бути Maven, та? Ну що таке Maven насправді? Maven – це сілі люди, які займалися розробкою Java-проєктів. Знаємо, ну, у нас проблема. Яка? Ант. Окей, в чому проблема? Ну, мені треба було вчора цикл написати і три іфа. Ті подумали, да, дійсно, це проблема. Вони сіли і або сказали, а ми там робимо джарку таку величезну, типу, і совуємо її прямо там, не знаю, десь в якийсь там G-Boss, та? І ще прямо з IDE. Ну, це створює певні проблеми. От вони сіли, вони розуміють цей домен, тому що вони стикаються з тими проблемами. Вони сіли, подумали і кажуть, давайте введемо концепцію репозиторія залежності, давайте введемо концепцію версії залежності, транзитивності. Тому що насправді, навіть коли працювали всі з анскриптами, то ці поняття все одно були. Просто вони не були ніким якби формалізовані власне, в мейнстрімі. А що зробив Maven, він взяв, приніс це в мейнстрім. Це найбільший його бенефіт Maven. Можна довго їх порівнювати з Raidle, наприклад, але Maven виніс це в мейнстрім. Це круто. Про Ivy я чесно кажучи, не знаю. Я якось спробував з ним розібратися, я не зрозумів, чим приклад оттуда. Але це таке. І отут
йде якби основний меседж. Він про те, що ООП, DSL і той самий Ubiquitous Language, він про модель. Він про те, як ви її опишете. Якщо ви опишете модель добре, якщо вона дійсно замкнеться над всіма вашими вимогами вашого кастомера і так далі, то ви отримаєте добрий продукт. От. І кілька пунктів, там є от лінк, ось тут внизу. Тут можете почитати детальніше, це стаття, власне, з першої тої книжки Фаулера. Там, ну, якби, як саму книжку не читав, кажу зразу, тому що вона така довга. Але там є стаття, яка там, чи то вижимка, чи це перша глава, чи то дві глави, я не знаю. Ну, написано Фаулером. І там він дуже цікаво пояснює про модель. І, власне, він каже, що модель, вона містить ваші знання про домен. Тобто вона каже, що якщо ви зробили модель якусь, навіть погану, то вона чітко відображає те, що ви розумієте. Тому що є простий єдиний принцип. Якщо ти можеш щось назвати, чітко назвати, наприклад, якесь поняття, ти його розумієш. Тому що насправді, якщо ви можете стикалися з таким моментом, що інколи важко придумувати назви. Реально важко. І це насправді ви думаєте, то я ж не дурак, типу. Ну, але це важко. На тій презентації важко було підібрати деякі назви деяким слайдам. Тому що ніби це і синонім, але трошки не так. Та? Далі, як я казав, вона ловить реквайменти. Вона, модель може розвиватися окремо, тобто навіть саму DSL. Тобто вона собі розвивається. Модель, от як, типу, модель, вона еволюціонує. Перед вашим цим. Можна собі абстрактно казати, в мене є модель версії 1, в мене модель версії 2, але вона собі розвивається. І останнє — це те, що її можна тестувати. Її можна тестувати, і це дуже круто. Тобто навіть фізично ми можемо писати тести на модель якісь, тести на її об'єкти. Це означає, що модель — це один клас. Ні, ну, там ціле сімейство, там, не знаю, кілька спринт-проєктів, там, підпроєктів, вони між собою якось перевикористовують. Але от в чому прикол тестування? Власне, в тому, що він тестує вашу модель. І якщо хороші тести, то дуже часто можна знайти баги, саме пишучи тест. Тобто, наприклад, якщо ви робите код-рев'ю, є така хороша практика, дивитися зразу на тест. Не дивитися, типу, на що тестується. Просто дивитися на тести. Так що тести, принаймні, зрозуміло, от що цей метод тестує, в принципі, тоді можна дивитися на сам об'єкт, сам клас. Ось, це дуже хороший принцип, дуже раджу ним користуватися. В командах, де пишуть тести. От, і кілька важливих концепцій, які ви побачите, якщо будете читати всяку літературу, вони, ну, ви зустрінете, ми трошки зупинимося, типу, але буквально чуть-чуть. Ви зустрінете з терміном семантична модель. Термін цей каже, що, ну, оце, що ви написали, скажімо, якщо ми вертаємося до Мавина, та, у вас секція є з dependency, то це є модель, яка описує dependency. Тому що там чітко видно, що семантика оцього коду означає, що це dependency з такою-то версією, з такою-то... Ну, це, звичайно, це common sense, але насправді цей термін використовується. Друге — це є абстрактне синтетичне дерево, AST. Це, ну, дуже просто пояснити, з університету навіть. Тобто операція 1 плюс 2 — це насправді плюс 1-2. Представляється як, не як 1 плюс 2, але представляється як операція і два операнда. Насправді будь-яку вашу програму в будь-якій мові, включно з вашим DSL, можна розкласти на таке дерево операцій. А оскільки ви маєте деревовидну структуру, то деревовидна структура, вона оптимізується, має дуже багато якби, клюшок. От. І третій пункт — це машина, state machine. Тобто, тому що якщо ви маєте модель, то у вас є якісь правила, за якими модель між собою взаємодіє. Тобто є якісь переходи стану, там, ще чогось. І обов'язково у вас буде якась стейт-машина.
Ну, переважно буде, хіба що ви робите якийсь суто тул, який конфігурує там щось типу, двома стрічками. У вас буде, може, на стан, буде стан, який не є дозволені. Стан, наприклад, такий заборонений, це вже є елемент машинного стану. От. Це я вводжу ті поняття, тому що пізніше ми зустрінуться, і навіть буде в прикладах деяких, власне, оце. Ну, і інші. Тобто, там буде багато. Всі решта до Фаулера, типу. Не хочу дуже довго на тому зупинятися. Давайте поговоримо про типи DSL, тому що важливо знати, які є, як взагалі вони поділяються, принаймні дуже абстрактно, щоб розуміти, з чим ви працюєте. От, значить, поділяють їх на основні два підвиди. Перший – це є внутрішній і зовнішній, і горизонтальний, і вертикальний. Є інші поділи, є ще якісь поділи, але часом так багато. Значить, внутрішній і зовнішній просіснити просто. Тобто це зовнішній DSL, він, якби ви маєте якийсь текст, який представляє собою вашу ну, там, програму та, в термінах вашого домену. І цей текст ви якби самі взяли і розпарсили. І коли ви його розпарсили, то ви його, якби, оце синтаксичне дерево, ви інтегруєте в свою програму і над ним оперуєте. Ось, тобто він ззовні, тобто тест проходить ззовні, він якби розпарсується якимсь тулом, яких багато, всякі там антилери, там, не знаю, ЯЦЦ і так далі. Їх купа на будь-якій платформі. І таким чином та штука працює. І також є внутрішній. Внутрішній або embedded, там по-різному називають. Це такий тип DSL, коли, власне, у вас є якась мова, яка має доволі гнучкий синтаксис, і ви на ній паразитуєте, по суті. Тобто ви пишете на ній таку програму в такому вигляді, через спеціальні трюки певні, щоб вона виглядала так, як ви собі уявляєте DSL. Там, зрозуміло, будуть якісь обмеження, такі суто закладені якимось компілятором мови, але різні мови, вони мають деякі більш гнучкі, деякі менш гнучкі. Але та штука, оцей, ці DSL дуже популярні зараз. І саме тому я... Та. Ми в прикладах на початку це був приклад Сінатора на Рубі. Так, Сінатора на Рубі, однозначно. Тобто, наприклад, Maven – це external. Тому що якби щось то його розпарсило. Так. Регулярки це взагалі це такий тип, коли ти передав. Регулярки це ще інакше, тому що регулярки переважно вони як зроблені, що є якась бібліотека окрема, яку ви підключаєте. Ну, Java ж насправді не думаю, що Java писала свій парсер регулярок, типу engine. Скоріше за все, вони взяли якусь існуючу бібліотеку, і це виявить собі, що ви просто ви маєте якби якусь стрічку, яка описує вашу задачу, ви кудись її віддали, чекаєте на результат і все. Тобто там поділів дуже багато, в мене там в кінці є лінк на white paper, де є дуже багато всяких поділів. Ну, просто дуже багато класифікацій. Він дуже цікавий, почитайте. Наприклад, виділяють, наприклад, якщо Excel, в Excel є своя внутрішня мова для роботи з тими, з целами. Та? Це теж насправді DSL. І кажуть, що він не internal, а він embedded. Ну, це таке. І далі два важливих других – це є горизонтальні і вертикальні. Різниця в тому, що одні з них, вони якби всюди сущі, такі як регулярні вирази. Тобто це горизонталь. Тобто вона, от якщо у вас є проекти, якісь домени, то вони зустрінуться всюди. Тобто, ну, просто є будь-які задачі, переважно якісь локальні задачі, які вам треба буде вирішувати. І такі задачі вирішуються такими типами DSL. А є вертикальні. Вертикальні – це, наприклад, DSL для конкретного домену якоїсь предметної області і суто для неї, і для її, її підпроєктів. Прикладом є, скажімо, якийсь DSL для фінансових операцій. Тобто є якісь фінансові операції, там страхова компанія, вона маніпулює там різними обчисленнями для всяких ризиків і так далі. Вони можуть мати свій DSL, і він навіть не буде для всіх буде закритий, буде всередині використовуватися, але він буде вертикальний, по суті. Ну, розуміло, це поділ умовний, і його роблять такий поділ для того, щоб зрозуміти природу самого явища. Тобто, ну,
класичний варіант. Тобто розуміють просто природу, тому і ділять. Але поділи умовні. От якщо у вас все зійшлось, якщо ви, скажімо, написали DSL якийсь, то хороший DSL буде мати певний набір якостей. Хороший. Так кажуть. Не обов'язково, що якщо якоїсь з них не буде, ви написали поганий. Тобто це зовсім не обов'язково. Але загалом більшість з них там буде. Давайте їх подивимося, бо це реально важливо. Тобто одна з них, основна, напевно, це те, що він має бути доступним, ментально доступним для доменних експертів. Скажімо, давайте простий приклад. От доменний експерт в області пошуку по тексту, для нього регулярний вираз, він цілком доступний і зрозумілий. Напевно, це факт. Але якщо взяти більш приземлений приклад, наприклад, от у вас є команда, та? І у вас є девелопери, а є QA. От для QA переважно, якщо скажеш, напиши мені юніт-тест, він не напише. Тому що він і не має насправді його писати. У нього інша задача, він займається функціональним тестуванням. От, але якщо ти даш йому якийсь спосіб задати отой домен, з ким він працює, в термінах простої мови, там if, якась операція, значення повернулось, пішли далі. Він напише без проблем. От, тому домени можуть бути різні, все залежить від того, з чим ви працюєте. Так само різні може бути експерти. Тому що є DSL для бізнес-аналітиків, є DSL, наприклад, UML, це дуже типовий DSL. Всі, давайте, дають приклад. Ну, він доступний, та? Тому що ми всі розуміємо, що, наприклад, там, ми робимо якийсь дизайн-документ, і нам інколи треба секвенс-діаграму. І він доступний для тої людини, яка її буде читати. Там вона якийсь архітект, нехай, та? Не обов'язково. І давайте, я не всі показав. Далі всі інші, давайте пройдемося швиденько. Значить, наступне це те, що слідує з концепції, якби, всесучної мови, це те, що там чітко має бути зрозуміло, що робить цей DSL. Недвозначно. От. Clarity of intent. Ну, а недвозначність запутаним кодом складно виразити. Тому цей DSL він має бути якби, чітким. Та? Гнучкість. Треба гнучкість. Що означає гнучкість? Гнучкість означає те, що, по-перше, має бути достатньо гнучкий синтаксис, щоб ви не загнали свого доменного експерта в незручне становище. Якщо вам треба написати, якщо ви в DSL ведете тернарний оператор, це не гнучкість. Це погано. Там, якщо if буде тільки тернарними операторами, та? Значить, треба дати йому нормальний спосіб. Або загнати його в якийсь зовсім адовий XML, який буде складним, там, неповоротким, там, не знаю, або взагалі антом, то знову ж таки це погано. І з гнучкості випливає також легкість підтримки. Тобто, ваш DSL, насправді, якщо ви його написали, і він є, скажімо, в продакшені, не дай Бог, то він буде розвиватися. Хочете ви того чи ні? Чому? Тому що проєкт іде. Ви то DSL зарелізали і пішли на EPAM там чи кудись. А проєкт живе. І якщо ви не заклали якихось механізмів, не випробуваєшся EPAM, якщо ви не заклали механізмів, які дозволять його розвивати, через, скажімо, наприклад, ви написали DSL на Groovy, от, приклад, DSL на Groovy написаний, та? А щоб його дописати, можна писати тільки колкод на Groovy. Це поганий DSL. Поганий, тому що якщо ви єдиний грувіст і ви пішли з проєкту, то потім людина, яка буде розбирати ваш ідіоматичний Groovy-код, вона вам подякує. Тому, наприклад, як це можна зробити легше, це зробіть, наприклад, частину свого DSL на Java, якийсь екстеншн точки на Java, щоб могли джавісти його дописати і їм було зручно. І бажано писати тест. Далі документація. Я включаю в документацію тести, тому що, на мою думку, яка склалася вже роками, що тести – це є документація. Якщо тест не документує, це, в принципі, поганий тест.
От. Або дуже такий специфічний, дуже специфічний. Ось, документація це якась Confluence, Wiki. Поясніть навіть комусь, що ви зробили, послухайте його думку. Бо будьте готові до думки, що це все, що написали, повна фігня. От. І останній не обов'язковий пункт це реюз. Тобто ваш DSL він має мати дуже добре, коли його можна перевикористовувати в різних проєктах. Але не всі такі, і не завжди це потрібно. Наприклад, один на успішних DSL-ів, ви будете сміятися, але це Visual Basic. Так кажуть. Чому? Тому що він мав дикий реюз, але свою проблему, свою задачу він вирішив. Тобто він взяв, перевів написання UI-аплікації на Windows з площини MFC, у площину форми, там, компоненти, кнопки, екшена, там, ще чогось. Ось, і в нього був нереальний реюз. Давайте поговоримо. Тобто ми ще не закінчуємо, але ми як закінчимо цю частину, то ми зробимо перерву, що всі поговорили там і випили кави. Ще надовго. Значить, давайте поговоримо про структуру типового DSL. Вона така. Тобто уявіть собі піраміду і уявіть три компоненти, і три шара. Назвемо один фронтендом, другий назвемо чимось середнім. Щось проміжне. А третє – це бекенд. Дуже часто, принаймні зараз ця проблема, проблема фронтенду, не зараз, а давно вже, вона давно вже вирішена. Тобто нема проблем написати фронтенд. Що таке фронтенд? Фронтенд – це, от ви написали текст, не знаю, якийсь геніальний DSL, там, новий Gradle 3.0, та? І вам треба це розібрати якимось чином, ви написали текст, а хто це розпарсить, та? От, і ця проблема, вона вирішена. Тобто є тули, є різні трюки, все вже є. Бекенд — це, в принципі, те, де буде основна робота і основний саппорт. Бекенд — це те, що бере вашу модель, яку, тобто це те, що створює, по суті, з вашого DSL модель і оперує над нею. Це операції, це error handling. Це якісь прокидування контекстів і так далі. Тобто це те, що ваш DSL буде значити фізично. Тобто який код ви напишете, щоб воно працювало нормально і мало всі якості, які я написав тут. Переважно це буде в бекенді. Тобто DSL страждає через бекенд переважно. Тому що бекенди слабенькі, і вони деякі якості з тих, що там є, в них нема. А проміжна структура – це переважно це якесь синтетичне дерево, тобто AST, але є варіанти, коли це щось потужніше. Зараз зупинимося. Значить, я оце, що я зараз скажу, це суто моя думка. Тобто я не вичитав її десь в книжці, типу, це якби, як я бачу цей домен. Щоб ви розуміли, я не є експерт цієї області взагалі. Тобто в мене була просто був досвід роботи з кількома DSL, власне, на стадії реалізації і впровадження, якось мінімально. І я склав своє враження про домен, і з вами ділюсь. Але я не є експерт. Тобто, але почитав дуже цікаві речі. От, є три способи дизайну, якщо так класифікувати. Можливо, хтось інакше, якийсь автор, класифікує їх по-інакшому. Я би сказав так. Перше, це наївний спосіб. Наївний спосіб. Причому, що дуже важливо, що вони не є, типу, ті межі, які я визначив, вони не є твердими. Тобто не означає, що якщо ви зробили DSL наївним способом, то ви зробили поганий DSL. Не обов'язково. Можна поганий DSL зробити кожним з них. Там буде три штуки. Буде наївний, популярний і advanced. А наївний спосіб, він такий. Ми беремо придумуємо. Я напишу нову Java. У мене колись була така ідея написати транслятор Java. Це я взяв антилери і зробив таку штуку. Вона майже працювала, принаймні на рівні тестів. Ми беремо якийсь код. Ми його парсуємо. Ну, по суті, реалізуємо фронтенд. Тобто тут поділено фронтенд, бекенд. Ми реалізуємо фронтенд якось. З фронтенду ми отримуємо проміжну структуру. Вона є така, якби, у вигляді синтетичного дерева, тому я тут її не вказував. І після того ми робимо бекенд, який на ній оперує. Тобто він, бекенд, буде простим. Він буде брати
якісь рули, які прийшли з синтетичного дерева, якісь там хуки, ще там щось. З вашого, наприклад, там антилери, там, з генерувамом щось. І він щось там напише, якийсь if напише, ще щось. І переважно проблема того DSL полягає в тому, що він починається з L. Він починається з L, а не починається з D. Тобто він якби до мене ніби розуміється, але вся робота у нас оторована навколо того, щоб взяти і написати такий оператор, типу, який би зробив там щось. І якось це розгребти на рівні синтетичного дерева і написати під то якийсь код. Ось, тобто модель там слабенька. Слабенька, вона не обов'язково буде дестабельна. Може відбуватися просто банальна конкатенація чогось. Типу, там, не знаю, ви зробили якийсь транслятор C, наприклад, в щось. Свого DSL у C. То ви будете конкатенувати, тому що вам так зручно. От, не обов'язково. Це не є прескриптів, але дуже часто виглядає так. Популярний спосіб. Чому він популярний? То не то, що там той не популярний, це більше про те, що зараз про нього багато говорять. Тобто, якщо ви зайдете на InfoQ, дуже раджу, напевно, найкращий сайт по девелопменту, якщо зайдете по InfoQ, то якщо ви наберете Groovy, DSL там, або Ruby, там буде тонна матеріалів. Він популярний, він популяризується, він став таким мейнстрімовим. Я не знаю кількісні характеристики, скільки яких, як багато там способу окремого парсення, як багато такого, але такого, ну, скажімо, зараз, якщо взяти 2015 рік, оця інформація по цьому способу дуже доступна. Вона представлена в якісному вигляді з презентаціями, поясненнями і так далі. Знайти не проблема. Що особливість? В тому, що використовується якась динамічна мова, і вона є хостом для вашого DSL. Це означає наступне, що є, на практиці означає так, що ви не оперуєте з синтетичним деревом, тому що синтетичним деревом вже прооперував Groovy. Тобто ви оперуєте самим Groovy. Тобто ви написали якийсь там, скажімо, код, який є насправді Groovy, він щось зробив, але ви проміжну ланку ви просто її пропустили, по суті. Тому що ви не оперуєте на чимось там, яке каже, що це оператор, у нього два операнда. Такого нема. Ось, це дуже зручно місцями, і воно, якби, знову ж таки, він доступний. Особливістю є те, що переважно в ньому задумується про модель, тому що модель там зробити просто зручніше. Тому що ви вже так підхачуєте свою мову, щоб вам зразу будувалася якась модель. Вона може бути все одно слабенька, але вона вже є, типу, там by design. Вона є, тому що її не може не бути. От. А хороший DSL, він ще буде тестованим. Тобто на неї будуть тести, на неї там буде якась документація. І що в ньому добре, його легко дуже зашити в програму. Тобто я покажу, як це робиться для Groovy. Реально це отак от. Взяли і зашили. От Юра з Елексу казав, що в них таке робили для Бу. Так. Успішно. Тобто Бу — це Groovy для дотнету свій. От, круто, правда? Є крутий спосіб. Знову ж таки, не обов'язково, що там той не крутий, це стільки просто от по цьому, от цей спосіб, він більш висвітлений в всяких таких хай-енд ком'юнітях, типу там Haskell і так далі, там якісь наукових там колах. Суть в чому? Що для фронтенду, для парсення фронтенду використовується якась функціональна мова. Типу, для представлення його. Якась функціональна мова, наприклад, Lisp або Haskell. Ну, всі пишуть на Haskell, правильно? От. Може використовуватися інший тул, який специфічніший тул, який називається Language Workbench. Language Workbench — це спеціальні типи середовищ розробки IDE, які сконцентровані на тому, щоб ви, власне, дизайнерили DSL. Тобто вони дають дизайнер моделі, дизайнер машини стану, дають базовий DSL, базову якусь заглушку для мови, яка в них вже є, яка дуже така, дуже гнучка. І дають якийсь спосіб це все продебагати і проінтегрувати в вашу Java-програму, наприклад. Це таке є для .NET, є Visual Studio, не версія, там якісь плагіни для цього. Є
Є продукт від JetBrains, який називається MPS, Meta Programming Studio. Дуже круто. Тобто, наприклад, уявіть собі IDE, от для вас от Java IDE. Я більше говорю про Java, тому що в мене більше з Java досвіду. Ну, загалом ви бачите, що цей ток, він більш такий абстрагований від технологій конкретно. От уявіть собі якийсь IDE Java, і вас, от ви бачите звичайний код, там якийсь if, все щось. А потім бац, і у вас прямо в IDE є табличка, інлайн-табличка, яку ви можете редагувати. І вона насправді представляє вашу машину стану. Тобто у вас є стан, перехід, стан, перехід, стан, перехід, і ви це можете редагувати і дебагати. От. Ну, там ясно, що там основний бенефіт, як кажуть, один з основних, це те, що є підвідка синтаксису, ну, це таке. Тобто це, типу, це серйозний тул, який присвячений, власне, він іде від домену, дає вам можливість йти від домену свідомо і народжувати щось, що є класним. От. І ще один аспект, який можливий, це те, що власне буде чітко виражене проміжне представлення вашого DSL. І це проміжне представлення, воно його виражатимуть у якихось функціональних структурах. Скажімо, списком. Тобто, уявіть собі, що у вас є ми написали якийсь там макропроцесор, так? Не знаю, щось. У вас є його DSL. Ви розібрали його Lisp-ом і створили його представлення на Lisp. Хто знає Lisp, суть Lisp-а, суть в тому, що програма на Lisp є також списком. Тобто ви створили проміжну структуру, яка є так само списком, якимось ієрархічним, і потім з тим списком ви можете зробити що завгодно. В цьому найбільша перевага. Тому що список, там виходить деревинна структура, яку ви, наприклад, можете оптимізувати. І з неї, так кажемо, згенерити один раз C++, а другий раз згенерити Java. Там, ну, що ви розуміли. Тобто цей спосіб реально крутий. Тобто так роблять дуже цікаві речі. Наприклад, є DSL, який використовується навіть в операційних системах, я можу сказати, на перерві, які зроблені таким чином. Далі є бекенд. Бекенд працює на тому проміжному представленні, він ним оперує якимсь чином. І там вже не важно, там немає значення, що він робить. Він може транслювати, може робити реально якісь задачі, може ще щось. Це немає ніякого значення. Для такого типу DSL це irrelevant. Зрозуміло, що він виконує якусь задачу, але це таке. І давайте зробимо перерву, де я розкажу про мій досвід з DSL. Розберемо пару прикладів конкретних і покажу якесь демо. Всім цікавіше суто по досвіду. Зразу кажу, досвід в мене є, причому досвід комерційний. Тобто, ну якби, один, то, що я покажу, це було тихенько засунуто в проєкт, потім показано кастомеру, вау, класно. А друге дійсно свідомо розроблялось, але воно набагато менше по скопу, тому я не буду його показувати. Тобто один проєкт був, де домен є development, власне процес, development процес в команді, це домен. А другий проєкт був, де домен це healthcare, і треба було зробити там такий rule, ну не engine, а просто типу фільтр DSL. Типу, такий. От. І третій я зробив спеціально для цієї презентації. Це те, що ми будемо показувати вживу. Це ще третій домен, він так само стосується девелопменту. Чому девелопмент? Тому що ми розуміємо добре, ми девелопери, ми не розуміємо домен добре. Тому ми можемо зробити хороший DSL. Тому що зробити хороший DSL для healthcare, ну, складно. Навіть якщо він маленький. Але загалом, як всіх вас буде, напевно, все починається з L. Тобто всім хочеться зробити щось прикольне, яке гарно виглядає, яке можна десь показати на якійсь презентації, похвалитися на співбесіді, там ще щось, яке, ну, якимсь чином там реалізує ваші прагнення там щодо технічної, там, не знаю, якийсь скіл, так? Тобто цікаво, от як взяти оцю мову, взяти і фізично загнути її там Groovy нехай. Ну, то ви знаєте, там, що вона. Ну, в чому проблема? Ви знаєте, що, наприклад, Groovy, воно таке гнучке, динамічне, там все має бути класно. І ніби народ пише. А насправді дуже великий ментальний блок полягає в тому, що ви не знаєте, як це роблять.
Тобто, от як реально, от ви знаєте якісь кусочки пазла, а як вони зшиваються разом, ви не знаєте. І для того треба зробити ресерч і вияснити, що да, це зробити, це робиться так. Тому переважно оскільки тема ця, ну якби каже, що вона мейнстрімова в своєму роді, а насправді ні. Тобто, ну вона вирішується для конкретних задач, пишеться DSL, більшість, напевно, не успішно, але загалом я не вважаю це мейнстрімом. Ой, тому всім хочеться пробувати L. Перший проєкт, який я вам покажу реально з прикладу, який був успішним, хоча починався з L, ну, напевно, швидше з L починався, то це був це такий дебагін shell для сервера, для реального сервера, який був в продакшені. Домен. Давайте ми поділимо це на кілька частин. Тобто я хочу вам показати все суть, чому, в чому була проблема, який був домен, як це вирішували і в чому був профіт. Домен. Уявіть собі сервер, який займається збиранням, ну, скажімо, ви даєте йому URL, профайл, який сам Арнольда Шварценеггера. Ви зайшли, типу, він зібрав з Фейсбука, згріб інформацію через API чи через сторінку просто парсення, згріб інформацію про його кількість лайків, скільки постів за останній раз, якісь там, ну, якісь там SMM-метрики. Та? Це сервер, він має його особливість в тому, ну, особливість якби його домену в тому, що в нього його API, воно таке командне. Він, типу, є команда. Згриби мені дані про Арнольда Шварценеггера. Ясно, що там під капотом якась джоба там йде, там ще щось, десь воно сидить, десь в черзі чекає, таких джобів буде багато. Це все лірика, типу, неважно. Ми всі, тут багато джавістів, там, бекенд-девелоперів. Це все одно. Щось там є. Але переважно є набір команд. Команди є, я покажу, які. Але для юзера цей сервер виглядає як просто якийсь фронтенд, який сидить над тим сервером і показує йому якийсь UI для власне виконання задач збору інформації. Тобто там каже, от в мене є набір орлів, там вийшов новий фільм, я хочу голівудський, я хочу всіх акторів з Avengers, типу, з них взяти інформацію. А потім якийсь UI, який це дозволяє це квиряти. От. Я намалював маленьку діаграмку, щоб було простіше зрозуміти. Тобто, це команди. А це, якби, ну, сховище ресурсів. Тобто, є база даних основна, є індекс. І є команди. Є команда scrub, яка запускає паралельно save і індекс. Є команда index, яка індексує якийсь документ в щось там. Там був Elasticsearch. Немає значення. Є команда query, яка виконує якийсь запит на індексі, шукає щось там, не знаю. І є команда read, яка читає щось з бази. Наприклад, команда read може використовуватися для реіндексу. Тобто ми піднімаємо документ з бази, в сирому вигляді індексуємо його, ну, чомусь там, не знаю, індекс впав, або ще там щось треба. Отак. Тобто це домен. Це дуже важливо, що для чого розуміти, чому цей DSL був хорошим. Яка була проблема? Ну, нафіга. Проблема була в тому, що були проблеми. Були баги. Тобто баги, сервер був відносно простим, але писались уніт-тести, все таке. Але, по-перше, ми працювали з певними американськими друзями, які фігачили прям девелоп. Про те, що ми працювали на фічі-бренчах. А були певні друзі, для які був режим бога, які прописали все в девелоп, і таким чином було багато різних мерджів, які ну, нам щось ламали. Та? А друга проблема полягає в тому, що в нас були QA, але QA вони були зайняті ще автоматизацією для кастомера. І часу на тестування того сервера, такого, ну, свідомого офіційного тестування, було мало. Тобто QA отримував якийсь білд, він каже, а ну я зможу ввечері подивитися. Та? І йому, ну, ми, той фідбек-цикл, він був повільний, а якщо сервер реально там якимсь чином не відповідав якомусь дуже базовим якостям функціональним, то
я тратив свій час дарма, типу, і якби в цьому була реальна проблема. Тобто цей DSL народився з проблеми. Тобто я реально був домен девелоперів і девелопменту реального проєкту, і були проблеми. Я спробував вирішити це за допомогою тула. Яка була ціль? Ціль наступна. Я хотів написати тут requirements, але я подумав, що я буду якби трохи нечесним, тому що requirements я придумав сам для себе. От. Була ціль, яку я переслідував, коли дизайнувалася ця штука. Перше, це дати якусь можливість писати функціональні тести. Під функціональними тестами я не маю на увазі суто якісь там, ну, Selenium скрипти, які там лікують по UI. Ні, функціональні тести це мається на увазі щось, що оперує над доменом. Тобто, тому що коли ви клікаєте по UI, у вас кнопка означає action, ви його запускаєте. Та? Тому ви тестуєте таким чином всю програму. Тут малося на увазі, що типу, робота над доменом власне сервера. Тобто функціональний тест команд. До цього можна було підходити від якогось API тестингу, але це довго, боляче, типу, і важко спортити. Тому базова ціль була така, щоб мати можливість задевелопити кілька дуже простих смок-тестів, які будуть запускатися на старті сервера. Безумовно, вони не будуть його валити, вони просто запустяться і скажуть, що сервер нормальний. От. І таким чином ми зекономимо час QA. Тобто ми самі його збілдимо, запустимо, дивимося погано, перебілдимо. Тобто це не виключає проблему з тим, що є continuous integration, є юніт-тести, які проходять або ні, але це ще один рівень безпеки, скажімо так. Та? От ми захотілося мати якусь можливість задавати такий смок-тест. І спробуємо зробити роботу власне QA трошки легшою. Легшою, щоб він не тратив час дарма, щоб він йшов раніше додому, щоб він був ще якимось щасливішим. Там. QA мене розуміють. От. І давайте спробуємо дати їм тул. Тобто всі програмісти, типу, ми можемо спробувати щось написати таке, щоб. Ну, тому що на кожному проєкті є багато задач, які можна автоматизувати, рутинних задач, там, скрипти банальні. Тобто, які роблять життя ваших колег трошки краще. Спробуйте якось. Як було реалізовано? Був використаний спосіб internal DSL. Я просто оперую терміном, який я сам ввів. Тобто, був internal DSL, був популярний спосіб. Тобто, береться якась динамічна мова, вона щось хостить. Є домен, є модель, типу, модель вирішує вашу задачу. І Groovy як реалізація. Groovy був очевидний спосіб, тому що якби була Java. Зразу я знаю, що буде таке питання. Питання буде, чому, наприклад, на Scala, чому не на Scala взагалі. Тому що я Scala не працював. Тобто на Scala пишете так само DSL, але я не люблю говорити про те, що взагалі не знаю. Типу, і якби в мене нема досвіду власне, з DSL на Scala, в принципі. Але пишеться, є SMB, SBT, да? Це build tool. Ось така була реалізація. І давайте приклад подивимося. Приклад того скрипта. Значить, оце такий от, дивіться. Болдом виділена команда, яка, власне, виконується. Щоб ви розуміли, якщо ви уявите собі сервер і уявите в нього набір якихось REST-ових API, то кожна команда, яка була введена в DSL, мала прямий відповідник типу, якоїсь API-виклику. Ну, тобто там вона не сиділа над API, вона сиділа під ним, але зразу під ним. Тобто там шар коду між конкретним контролером, який виконує код команди, і DSL був ноль, майже мінімальний. Тому можна сміло стверджувати, що це був реальний функціональний тест. От дивіться, є команда скреп, яка задає локатор для якоїсь сторінки Фейсбуку Арнольда Шварценеггера. Локатор каже, що це URL. І коли команда запустила якийсь процес і він завершився, то те, що вона вернула, якийсь результат її роботи, зберігається цю зміну. Ця зміна, цей об'єкт, так? Цей об'єкт має свої проперті якісь, це насправді це був просто прямий мапінг на доменний об'єкт, який представляв собою юзера там з Фейсбуку, розумієте, так?
От. Другий приклад. От ми маємо змінну R0. Давайте заквіряємо. Тобто, тому що частиною команди scrap був запис в базу і був запис в індекс, тому є припущення, що після того, як ця виконалась, а що ви розуміли, це все синхронно. Навіть якщо деякі команди були синхронні фізично, то і вони звелись до якоїсь синхронізації, яка їх реально синхронізувала. Тобто ця команда виконалась, значить він відається, що щось має бути. Та? Давайте заквіряємо. Робиться просто query, дуже примітивний інтерфейс. Два аргумента, name і що ми квіряємо. Тобто квіряється індекс по полю name і передається R0. Тобто є припущення, що в цій зміні тепер є значення змін з індекса. Тобто там якийсь об'єкт, який представляє собою щось, доменні знання про R0 для Шварценеггера, які живуть в пушковому індексі. От, все. І далі, оскільки це Groovy, це реально, якби це код. Тобто це, я розділився на окремі скрини, щоб вам було видно, бо інакше ви нічого не побачите. Але це все один код. Далі робиться просто assert. Оце приклад смок-тесту насправді. Дуже примітивного смок-тесту. Робиться assert. Ага. Значить, я роблю assertion, що first name є R0. Все. Якщо він не проходить, то нема що навіть дивитися на цей сервер. Нема що. Маєш проходити юніт-тести, все, але суть оце. Оце буде тестувати QA, тому що в нього є якийсь набір задач, які він має виконати, невеличкі смок-тести. І йому треба запустити сервер, там щось зробити, базу почистити, накрутити міграції. Все, він на це потратить 20 хвилин часу. А тут і 20 хвилин йому зберегли. Приклад далі. Запам'ятаємо, що Арнольд є в базі. Так? Тобто ми читаємо, пробуємо читати по ID-шці, отримали stored і два assertion. Причому, що тут DSL є в трьох місцях. Тобто це команда read і це property. Зараз поясню. Тобто ми робимо assertion, що first name є Arnold, і assertion, що first підкреслений name є Arnold. Тут був трюк зроблений на тему таку, що є конкретне якась моделька, яка представляє собою його в Java, і є щось, що представляє його в базі даних. От, і зроблено так було, що якщо я напишу з підкресленням, то воно полізе в базу і фізично гляне, як виглядає це поле. Тому що були баги, ну зрозуміло. Були баги, то це все народилось не від хорошого життя. Були баги, які стосувалися того, що десь був розбитий мапінг, інколи він рушився, типу, і щось, і були якісь дивна поведінка. Та? Оце це тест на таку дивну поведінку. Тобто ми очікуємо, що в базі даних так само він буде збережений. Все. Це дало те, що, по суті, на етапі запуску сервера, коли сервер стартував, то частиною стартапу був запуск кількох таких тестів. Вони сиділи прямо в проєкті, десь в ресурсах, якісь файли. Воно стартувало, просто їх проганяло, там я не інтегровував ні з яким G-Unit, ні з чим. Просто проганяв їх в лоб в процесі. Якщо будь-який з них падав, просто писався великий червоний меседж, що він впав. А сервер далі запускався. Ну, тому що, якби, можливо, там реально є баг, типу, на тій бренчі, ми з тим окей. От. Далі, що було далі? Так. Питання таку. Оскільки це робилося для виявлення і фіксування валів, то це Лекарщі це внутрішня ініціатива, чи це кастомер погодився таке? Кастомер показали по факту. Ага. Кастомер показали цікавішу версію, я покажу зараз. Цікаво, як це вплинуло там на графік проекту. Скільки це далі часу зайняло це? Це дуже швидко. Тобто, дивіться, тут є кілька меседжів, які я скажу, але давайте я покажу до кінця цей приклад. Важливо дуже. Дуже мало. Значить, велика цінність DSL, як виявилось, і це про це дійсно пишуть, то я вже знав потім, що про це пишуть, вона є в тому, що ви досліджуєте домен. Коли ви от спробуйте сісти, наприклад, от як запишіть собі вправу таку, от сядьте вдома, так от серйозно собі, візьміть стаканчик, сядьте вдома і спробуйте задизайнити собі DSL для Git. Ви знаєте Git. Git є одна проблема, типу. Він дуже low-level. Тобто він такий, він оперує багатьма поняттями, дуже багато понять використовує, перевикористовує в багатьох місцях.
має, ну, не хаотичний, але такий дещо такий специфічний набір команд. Якщо почитати книжку по Git, так дуже, ну, детально добре, вони всі мають смисл. Тобто всі команди там, ну, більшість, да? Крім прапорців різних. Вони дійсно роблять все правильно. Ну, якби ментально правильно, так? Але якщо звести це до, скажімо, як з Git-ом працюють на проєкті конкретному, скажімо, є програміст Вася. Вася рішає щодня конкретні задачі. Там чекаут бренч, там, не знаю, не дай Бог, якийсь черепік, там ще там щось. Вони, якби, їх дуже складно пояснити комусь іншому, що він зараз зробив. Так? Навіщо це йому? Тому, в принципі, кожен з вас, він може сісти і якимсь чином дерев'яно, наприклад, розписати, а що він робить з гітом щодня, так? Які задачі. І спробуйте оце, з цього сформувати на листочку якийсь DSL, який б вам був зручний для ваших задач. І ви здивуєтеся, наскільки це складно. Наскільки це реально складно зробити це. Тобто взяти, зробити такий DSL, а потім зрозуміти, а які під тим, що під тим буде, типу, на рівні гіта. Меседж такий, типу, що, як виявилось, я зараз це покажу, що DSL дуже класний для сам процес дизайну DSL, не написання, а дизайну його. Це дуже хороша вправа для розуміння домену. Тобто ви, навіть не написавши DSL, якийсь свій, який ви думаєте напишете там, і заробите мільйон доларів, ви можете зрозуміти, що ви нічого не розумієте. Що ви реально не розумієте, тому що ви змушені будете сісти і дати на назви поняттям. Ви будете змушені сісти і зрозуміти, які у вас є краєві умови, ще там щось. Тому що вам все одно це треба буде писати, розумієте? Бо написати якусь заглушку, невеличку базу, і це легко. А зробити так, щоб воно було production-ready, дуже складно. От як це ви виразилось на цьому проєкті? Дивіться. Давайте слідкуйте за мною. Тобто ми зараз маємо сервер, ми його підхачили таким чином, що він може запускати якісь функціональні тести. Так? Тобто на стартапі запускаються смок-тести. Класно, дійсно, QA звільнили трошки свого часу. Стали щасливішими. Зовсім трошки. Хто це використовує? QA. Так? Круто. І може використовувати ще хтось. А хто у нас на команді? У нас на команді є DevOps і девелопери. А як зробити так, щоб їй було цікаво з тим тулом працювати, щоб була якась користь? А давайте зробимо його інтерактивним. Тому що база насправді є вся. Тобто є база для процесінгу якогось DSL-а, яка запускає і виконує повноцінний код, який щось робить, який має сенс. Там є error handling, там є логування, яке треба, там все є. А давайте спробуємо і зробимо таким чином, щоб можна було зайти на сервер в сесію, наприклад, по телнету, SSH телнет, і зробити якусь інтерактивну тулу, яка би виконувала те саме, але в контексті, типу, ну, але зберігала сам контекст. Бо проблема з скриптом дуже проста. Контекст губиться. Типу, ви написали скрипт, він виконався, все, його нема. Єдиний варіант, щоб скрипт записав контекст, це, що він зробить якийсь зовнішній файл. Все, іншого варіанту нема. А давайте зробимо так, щоб контекст зберігався. На що це подібне? Я не покажу, як це виглядало, типу, бо це займе ще більше часу. Але якщо ви користувались ідеєю, в ідеї є така штука з 10-ї версії, якщо не помиляюся. Називається вона Groovy Shell. Там от трошки ближче до правого краю тих опцій, там є такий Groovy Shell. Він запускає в вашому клас-пасі Groovy інтерпретатор, прям живий. І ви там можете фігачити код. Якісь там вам наприклад, цікаво знати, а як оця за не погано документована функція Apache Commons, як вона поведе себе, якщо передати null. Так? Конкретно ваша версія, ваш модуль. Ви будете писати тест, напевно, ні. Ви просто запускаєте цей shell, зразу там натайпили і все. І воно працює. От, це виглядало так само. Тобто, якщо цікаво, я розкажу детально, як це робиться, це дуже-дуже легко зробити. Ми використали для того, якщо ви знаєте Groovy, то в Groovy з комплектом з SDK іде так званий Groovish. Така примітивний shell на Groovy написаний. Там, типу, такий свінгова облікушка. Так от, ми її просто інтегрували. Ми її захачили там чуть-чуть.
запачили, і ми її інтегрували просто туди. Тобто ми коли сашимось на сервер, на конкретний порт, нам запускається Groovish, і Groovish починає приймати наші команди. Чому не робили це самі? Тому що там, якщо це робити, там дуже багато проблем. Наприклад, ви, ну, треба працювати команду Enter, тому що хтось її нажме. Enter вам приходить ваш парсер, вам треба її забрати. Вам треба, наприклад, всяку фічу, Groovish, там, наприклад, ті тули консольні, вони, типу, там, наприклад, вміють тап розрізняти, не знаєш, який тап. Він не відвалиться, якщо ви написати тап. Він вміє, типу, робити якісь там, знаєте, ті, коли йде стрічка, потім ставити слеш і продовжити далі. Це все там вже зроблено, там є підсвітка, все. Ви не хочете це все писати. І нам вдалося інтегрувати, і ми таким чином ми мали дійсно цей, що ми мали? Ми мали профіт. Тому що ту штуку ми задемо кастомеру, і вона дійсно жила якийсь час, поки проєкт не закрили. Ну, проєкт не закрили, там просто в них сталися певні проблеми. Але ця штука, вона дійсно, DevOps був дуже радий, тому що він, в принципі, міг тепер зайти на якийсь там сервер, десь на хост, і просто глянути, записати той смок-тест на живому сервері, не перезапускати. На живому сервері записати такий смок-тест, якийсь свій, який він міг написати легко. Ну, він знає якийсь URL, який завжди є в США, там якийсь там блог, він глючить, так? Тому як це виглядало? Був блог, наприклад, як виглядали баги? Був блог, приходять баг, типу, а кверяють, нічого нема. Ну, нема тих даних, які я очікую, там, нема категорії, воно погано категоризувало, так? Можна ж постати баг, а можна просто глянути, що твориться. Ви зайшли, подивились, типу, що є в індексі, що є в базі, двома простими командами. І все. Причому це живий сервер. Ясно, що для продакшн серверів це можна виключити, але для стейджінг це прекрасно працює, типу, і чому ні? Порт закритий ззовні, типу, і все. Тобто DSL запрошує вас для того, ну, запрошує вас у мандрівку по домену. Тобто він запрошує вас подивитися на домен глибше. І це дуже-дуже класний ауткам. Тобто я сам це побачив, це круто. Ну, коли тому що ця штука не зразу подумалася, розумієте? Це що я кажу, що дійсно отакий був процес думок, та їхав маршрутці і придумав, що блін, а давай зробимо його цим. Здавалося, що дуже складно, але в мене був студент. Студент, якщо писати добру задачу, що візьми оцю Groovish, типу, давай спробуємо його запиляти, а причому, що Groovish він не розширяється взагалі. Він такий так, ну там якось так написано, типу, що той код написаний так, типу, що він. Його дуже складно було туди впиляти, то він це зробить. Це робить криво, але воно буде працювати. Це саме те, що треба. Давайте покажемо, перейдемо до практичної частини, цікавішої. Може, є питання по минулому слайду? Ви таку штуку, як Gatling на скалі. Так. Це DSL, правда? Так. Так. Там причому дуже класно DSL вихвалять. Так, я багато про що чув. Тобто, якби не те, що багато чув, багато можна прикладів показати, дуже багато, але часу мало насправді. Тобто тут це спроба охопити те, що не можна охопити, знаєте. Тобто, щоб воно було хоч якесь, хоч мало якийсь смисл, вся розмова запам'яталась, то краще просто обмежити кількість прикладів. Ну, я сказав взагалі на рогу. От, давайте про практику. Що я покажу? Я покажу інтернал DSL. Який конфігурує якусь модель. Це можна зробити іншим способом, я не спорю. Покажу реальний use case, який застосований до конкретного проєкту, яким я зараз працюю. От. І є приклад, який ви можете подивитися на GitHub пізніше. Воно робоче. Ну, робоче, і якби, будь ласка, дивіться, там якщо що, пишіть щось. Якісь покльони, не знаю. Знову, пройдемося по тим своїм пунктам. Тобто домен, проблема, рішення і що було далі. Значить, домен. Уявіть собі великий Java-проект. Дуже великий Java-проект. Ну, такий 150 модулів. Ну, він величезний. Maven використовує. Maven є build-тулом. Тобто білиться проєкт на Мавені. Що добре? Там все структурно, все красиво, типу, нормально. Типу, він акуратно зроблений, акуратно, принаймні, ті люди, які його вели, вони вели його так, не тяп-ляп, нормально вели. Значить, проблема. Проблема в тому, що тести повільні. Тобто, якщо запустити юніт-тести, а їх часто не запускають, локально, я маю на увазі,
А якщо їх запустити, то вони добіжать 25 і більше хвилин. Тобто швидкий комп, останній MacBook Pro Retina 16 ГБ, він жене ті тести за хвилин 16. Мій, який 2 роки йому вже, я на цьому проєкті знав, що мій комп вже не торт, взагалі, типу, не торт. Типу. От, цей комп вже не за 25 хвилин, а якби, щоб ви розуміли всю тонну болі, Amazon якби, інстанси, які ранять цей Jenkins, там 40+, і вище. Тобто воно нереально довго, і це, коли ви не отримуєте фідбек про ваші тести в межах там 3 хвилин, максимум 5, вона у вас немає continuous integration, забудьте про це. Його просто не існує в природі. Тому що continuous integration про фідбек, миттєвий фідбек, щоб ви могли прийняти рішення, щоб ви могли не завалити проект, пішовши додому, не дочекавши тестів. Ніби це все зрозуміло, але насправді, ну, коли ми от зробили інший трюк там на тому проєкті, на якому був цей DSL, дебагер, ми зменшили кількість час запуску тестів. До 1 хвилини ми просто, ну, в нас реально стало набагато менше баю. Тести погані, що довго. Тести погані. Це вже інакше. Тобто ти можеш підходити з різних сторін, але тести повільні. Тобто є факт, є тести повільні. Якщо ти будеш потестово лізти в них, ти, ну, це буде дуже довго. Ясно, що, ну, а що робити? Ну, але так є. Ремонт так само на цьому проєкті. І деякі модулі дуже повільні. Тобто деякі модулі, вони займають зовсім інший час, зовсім непропорційно більший час за інші. Тобто є повільні модулі, які вараняться, скажімо, 5 хвилин, один тим модуль. Це дуже довго. От. А є такі, які по 10 секунд. Але їх 150 штук. Це дуже багато. Ціль, знов-таки, це не requirement. Це, я зробив цю презентацію, якби цей проєкт під презентацію, але як виявилося, зробив би його добре. Це такий сайд-ефект був більше. Нас цікавлять наступні цілі в нашому DSL. Це робилось під презентацію. Значить, ми хочемо якогось контролю над виконанням тест-кейсів. Тест-кейсів. Тобто, таким чином їх зручно і легко відфільтрувати. Скажімо, якщо Іван працює над модулем UpRuntime, і його модуль і так біжить 5 хвилин, то давайте не будемо запускати тести для інших модулів. Ми просто не будемо. Так, це ламає поняття continuous integration, але воно дає Івану працювати. Бо все одно continuous integration там біжить все одно 40 хвилин, ти нічого з ним не зробиш, в принципі. От. І давайте дамо якийсь спосіб це настроїти легко. Зараз всі скажуть, що це можна бути мавені. Можна, типу, але там боляче. Це не є зручно. А можна TSNG, але на нас G-Unit. Типу. Ну, якби. Це має бути легко. Це користуватися має бути легко. Дійсно, просто зрозуміло, баба Люся сіла і написала. І воно має бути не ламати проєкт. Тобто його інтеграція має бути настільки прозора, настільки це взагалі можливо. Тобто, по суті, якщо нічого якщо запустити проєкт в звичайному режимі, то нічого не зламається. Запустити його в спеціальному режимі, тести, то та штука підключиться. Ну і там, щоб не прошивались там 17 POM-файлів, типу не треба писати якийсь патчер, який би щось не міняв. Якісь прості речі. Реалізація. Значить, знову ж таки, той самий спосіб. Внутрішній DSL. Популярний спосіб, популярний дизайн — Groovy. Вчало проєкт, типу, просто на Groovy я вже писав, мені було швидше зробити на Groovy. А тепер поговоримо про те, бо я поки буду показувати код реальний, бо там я не показував. Код, оця штука, ну, як казав фідбек з минулої презентації, коли я її перший раз проводив тестову, то це було, ну, не найцінніше, але одне з. Людям подобаються всякі там штучки. Значить, як пишуться ті DSL? От як взяти і Groovy зашити в якусь зручну вам структуру? Використовуються різні трюки. І вас уявіть собі, що у вас є якийсь арсенал їх. Та? Ви можете їх по-різному комбінувати, але переважно в DSL використовуються трюки такого типу. Значить, є поняття контексту. Контекст — це якийсь, скажімо, образно, це якийсь асоціативний масив даних ключ значення, яке передає, є ваш інтерпретатор на старті.
то ви стартуєте DSL, ви передали йому якийсь контекст. Тобто там може бути якісь змінні, якісь там, не знаю, якась функція там може бути, якісь методи, які ви можете виконати, логер, наприклад, і так далі. Будь-що. Якийсь, типу, об'єкт, на який він буде працювати потім, не має значення. Буде якийсь контекст. І от якщо говорити про оцей живий DSL, то живий дебагер, то його різниця між звичайним і живим дебагером – це в тому, що контекст постійно реюзається. Це весь трюк. Тобто того живого дебагера – це в тому, що контекст постійно реюзається. Тобто він передав якийсь початковий контекст, він його пожував, виконав якусь команду, вернув тобі вже брудний контекст. Ти знову йому передав, дав його. І таким чином, типу, кажемо, якщо він оголошує нові зміни, то вони опиняються там. Ти знову їх йому даєш, типу, він їх знову бачить. Типу. Таким чином можна виконувати код по лінійкам. Типу. Ви визначили там зміну Арнольд. Нажали Enter, він виконався. Потім той самий контекст вже зміною Арнольд новою передався, типу, і він є, типу, і ви можете на ньому зробити операцію. Це фішка. Контекст дає можливість різні, вкручувати різні штуки. Ви ж ще зустрінете термін байндінг, типу, ну це те саме. Штуки, наприклад, логічні змінні. Наприклад, зміна лог. Та? От ви хочете в DSL логувати щось. І зміна лог. От ви зробили зміну лог, в неї є метод, типу, нема методу, просто написано лог, наприклад, пробіл і дві крапки. Пробіл і якась стрічка. У вас цього, в принципі, достатньо. Може бути якась змінна, яка більш девелоперська, типу, лог девелоперська зміна, може бути більш така доменна змінна якась. Ну, будь-що. Тобто, якась магічна змінна, ви її не оголошували, але вона там просто є. Далі магічні методи. Магічні методи – це методи, які ви якби очікуєте, що вони або згенеряться, або відростуться, або ще якось. Але ваш код, він на них очікує. Яким чином вони там опиняться? Ну, це зараз все абстракція, типу, але воно так і є. Ну, і, власне, чому динамічні мови? Тому що вони легко дозволяють це робити. Дуже легко. Там просто можна, наприклад, ота штука, що показував презентер минулий, що було питання про якусь проперті на груві, і потім було дві операції менше. Та? Це, типу, оператор, типу, суву, який в груві замовчує перевантажений на те, щоб відрощувати метод. Типу. То він засобачує новий метод, який є в тій лямбді, в цю проперті. Це така фіча. Делегейшн. Делегейшн – це коли ваш код делегує розрулювання цього контексту чомусь інакшому. Тобто він каже, ага, я знайшов все, що міг, а тепер, типу, пробуй десь вище шукати. Та? Приклад делегейшна типово, який не зустрічаєте от такого типу, який ви зустрічаєте в просто пишучи код на груві або на чомусь іншому, це коли, ну, C-Sharp може, наприклад, є лямбда, і лямбда, ви звертаєтесь до якоїсь там змінної, до якогось контексту, який немає в лямбді. Ну, вона делегує пошук оцього, делегує вище. Тобто коду, на який вона замикається. Який навколо, точніше. От. Далі є, ну це суто таке, джавішне там, подібне. Це всякі імпорти, implicit imports. Тому що в Java все одно ми працюємо всі в правилах Java, там, в Groovy, немає значення. Має бути імпорт. Якщо його не буде, то ви не будете бачити, типу, якихось класів, які вам потрібні, навіть ваших же. Тому можна, є API спеціальні, які дозволяють їх заінжектити. Типу, ну просто уявіть собі, що там хтось дописує до вас, типу, там include, import, там Java util, зірочка. Ну, щось таке. Є дуже потужна штука, яка використовується, це різні екстеншені стринга. Тобто це різні магічні речі, які дописуються до стрінг, стандартного стрінг літерала. Скажімо, от пам'ятаєте, там, де Арнольд, там був URL. Типу, була стрічка і URL. Чому так було? А тому що була ще стрічка, яка собою являла хекс. Чомусь рубісти, які писали бекенд інший, вони ковиряли ті дані з бази по хексу. Я не знаю чому. І інколи дебагінг полягав в тому, що тобі дають хекс, а ти дивишся, що там є. І була така сама стрічка, як от URL, така сама була, типу, хекс, яка мала суфікс хекс. Вона має зовсім інше значення вже. Тобто вона, такі стрічки, такі екстеншн-методи, типу, для стрінгів, вони згенерують якийсь об'єкт якогось типу, який буде називатися хекс, і у вас, по суті, буде метод, який буде його приймати, і ви таким чином це обробите. Бо це вже інакше поняття.
Далі є неявна обробка помилок. Типу, якщо у вас є DSL і ви там змушені писати, ну не try catch, але щось таке складніше, ніж якийсь дуже примітивний if, це погано. Тобто в DSL має бути обробка помилок, вона має бути неявна. Тобто десь вона має так бути захована в бекенді, що ви знаєте, де воно впаде, як воно впаде, і що воно нічого не завалить. А щоб ви тим не займалися. Бо інакше ви щось напевно так зробили. От. Ну, зрозуміло, там fluent naming, типу, всі знають, що fluent interface дають можливість якби легше писати код. Ну, це сумнівне твердження, але да, вони дозволяють, типу, читабельність підвищить коду, оскільки DSL він про читабельність частково, то fluent naming дуже важливий. І ще це перевантажні оператори. Тобто C-Sharp, Java не може, Groovy дозволяють перевантажити оператори. Тобто, скажімо, оператор плюс можна перевантажити так, що він додавав до стрічки хекс. Навіщо, не знаю, ну можна. От. Ми це з цього всього ми будемо використовувати, DSL буде використовувати оце, String Extension. А чорт його знає. Все, напевно. Ну, тобто, суть не показати все, тому що, ну, інакше, що засунути все в DSL, це, напевно, ви робите щось не то, тому що ви пробуєте робити, ну, охопити не, ну, забагато. Там буде небагато, але вони чітко комунікують ціль. Зараз це екземпл для тих, хто втомився. Тобто, я покажу просто скріншот, як це виглядає, а потім ми подивимося код. Тобто, що ви втомились, там фейсбучок, типу, все таке, можна писати. Значить, ось такий екземпл. Тобто це екземпл власне цього DSL, який описує сьют, який ставить фільтр на вхідні тести для конкретного модуля. Що тут написано? Тут є сьют, VIP in progress, ну не важливо, це, коротше, є сьют. В нього описується блок коду, який каже мінус com product module, тобто який є пекеджем. Плюс demo API модуль, і в ньому мінус якийсь тест-клас. Зрозуміло, що він робить. Він, перше, він запускає всі тести в модулі demo API. Всі. Але крім цього, тобто якщо він такий знайде, він його проігнорить. Ой. Далі він, але якщо буде десь тест, який є в такому пекеджі, то його так само заігнорить. Навіть якщо він буде тут, навіть якщо він попаде сюди, він теж заігнориться. От. Чин це DSL хороший, він дуже простий, типу. Він дуже простий і він чітко комунікує свій домен. Він каже, я про фільтринг тестів, все, я більше нічого не вмію, нічого. Є твердження, що це можна зробити XML-ем, так. Однозначно, це можна було не паритись, написати TDSL, а зробити XML. І це би був, в суті, XML, який виконує роль DSL для цього. Hidden feature, тут ясно, можна написати if, якщо треба, але ніхто не буде це робити. Навіщо? Оцей DSL, він мені дуже подобається, тому що він якось вийшов, і вийшов класно. А тепер живе демо. Давайте я покажу. Давайте спочатку покажемо, що воно працює. Є така думка, що це важливо. Дивіться, є Java-проект якийсь. От, є проект демо, в нього є модуль Application, є модуль API і модуль Impl. Так? Ну, отут. Ну, мультимодульний проект. Ну, тому що ми ж працюємо над тим доменом, який я описав. У нас проблема. Є мультимодульний проект, там все сумно. Ось є, типу, Application, API, Impl. Все просто. Тут є SRC з якимись тестами. Один тест, core package, так не робіть. API-тест. Тут є Wimple, є package monin.dsl, два теста і ignore. Package ignore. Що каже сьют? Фільтр, що каже? Він каже, ну, наприклад, оце баг, на яким працює Іван. Там EPM 8332, що б це не значило. Він каже, що
Що я хочу? Я хочу, щоб... я зараз, мене не цікавлять тести в ignore package, тому що там, не знаю, вони не стосуються ніяким чином мого домену, з тим, чим я працюю. Але мене цікавить запуск тестів для Impl. Все. Ну, якщо це запустити. Запускається це так. Тобто Maven тест йде, звичайно, змін на тест-фільтр DSL, який передається повний шлях, не просто повний шлях, я не парився, з якогось файлу. Тобто там все одно, що там груві чи не груві, ну воно інтерпретується груві. Дивимося. Зараз буде демо-ефект, але не спрацює. Я це знаю. Мене Тарас попереджав. Значить, давайте так спочатку. Що ми очікували? Ми очікували, що... ми очікуємо на тестування модуля Impl. Якщо пам'ятаєте, то одною з вимог було до системи було те, що він, вона має бути прозора. В чому прозорість? Я вам покажу зараз. Як працює Maven з модульними проектами? Дуже цікаво. У нас проблема, власне, чому це не можна робити руками, чому це можна робити руками, чому це важко, є в тому, що, наприклад, для того, щоб Івану потестувати модуль App Runtime окремо, йому треба зайти в папку App Runtime, нажати Maven Test. Чомусь так зроблено. Maven не працює з командною стрічкою на рівні модулів. Не працює. Він просто має якусь папки, шукає там POM-файли. Ну, як не то шукає, в нього є, не так, в нього є в parent-модулях визначені його модулі. Шукає, просто їх тупо пробігає і запускає в кожного з них новий контекст. От. І тому цього не роблять. Тому народ просто робить deskip test true. Ну, я не обманю. Дивіться. Тобто прозорість в тому, що та штука, тут є кусок коду, який видає мій код, моя система, воно заходить в кожен цей, тобто Maven, реально сам Maven, заходить в кожен модуль, написано in-модуль, в якому він зараз. Заходить в модуль Impl, він заходить в модуль API, а він ще не заходить, тому що там тестів нема, тобто там пекеджинг якийсь інакше йдеться. От. І що він каже? Він каже, що ага, на кожному з них він не знає, що було до того, і він просто ще раз парсить цей текст. Він парсить це DSL, каже, ага, от я зареєстрував сьют EPM 832, і я бачу реєстрацію якогось рула для пекеджа Monin DSL Ignore, я бачу реєстрацію модуля Impl. І він каже, я подивився, а тест Monin DSL Ignore, Ignore Test належить до пекеджа, який виключений. І що я тоді роблю? Моє рішення. Я скіпаю тест Ignore Test, я запускаю тест Impl 2 тест, Impl тест, вони там є. І є, от він дійсно запускає їх. Дивіться, раз і два. І інших нема. Я поясню, в чому ще прозорість, коли покажу, як реалізований DSL, але по суті це якийсь advice для Maven. Maven є такий провайдер API, який дозволяє, не Maven, а в Shurifier, який дозволяє, ну, якби розширити функціональність Shurifier на рівні такому, типу, я кажу, який тест запускаю, роби що хочеш. От. І ця штука працює як advice. Вона каже, блін, а я тут подивився, а тобі цей тест треба скіпануть. І все. Тому воно для Maven цей результат є success. Він не жаліється. Все так само тут. От. Значить, коли він заходить в модуль API, він знову все реєструє. І пробує цей rule підключити до API-тест, до package API. Там він бачить один тест, API-тест, просто його скіпає, тому що він не потрапляє в рул. Все, results, test run 0, failures 0, error 0, skip. От. Ось так. Давайте я покажу вам цікаво, як воно підключено. Є проєкт на цьому, на GitHub. Пробуйте. Тобто воно працює для конкретної версії Shurifier плагіна. Для конкретної, та, тому що, ну там, якби, та якщо буде користуватися хтось, типу, якщо ми будемо користуватися на практиці свідомо, то ясно, що там ми допишемо, типу, чуть. Але для нас задач, там конкретна версія, типу, ну і не було смислу напрягатися, писати якісь, щоб вона підтримувала інше API, яке, звісно, змінилось. Ну, це ж прекрасно.
От, що написано? Є просто звичайний настройка плагіна Surefire, яка є в кожному проєкті. В неї є dependency. Як виявилось, в плагіні може бути dependency, я не знав, ніколи не писав плагіна. Є dependency, який каже, що це DSL провайдер. Maven Surefire плагін по замовченню вже має провайдер для G-Unit. Він вже має його. І тому доводиться виключати G-Unit провайдер стандартно, тому що вони будуть кусатися. І все. Більше нічого нема. Треба покопатися, зрозуміти, як воно працює, але по суті є якийсь абстрактний провайдер, такий інтерфейс. Ну, коротше, в G-Unit API вони такі. Вони доволі специфічні. Вони дають вам набір різних типу ранерів, різних там фільтрів, але якби втовникати нема смислу. По суті, ця штука дає основна стиль, що коли вона заходить у модуль, вона вам дає ось тут з конструктора. Вона дає вам знання про ваш про ваші тести, які воно відсканували стандартними правилами. Тобто, це означає, що якщо ви запустите Maven з різними його фільтрами, то вони сюди вже будуть включені. Тобто, якщо ви скажете Maven на рівні запуску, що відключи якусь штуку, не запускає цей тест, він вже його сюди він вже не принесе його. Це в цьому і transparency, що воно працює з боку. І тут є такий scan result об'єкт, який містить ці знання про тести. Тобто код, це все стандартно. Цей код, насправді, я здер з G-Unit провайдера стандартно. Я його якби здер, ну як здер, я чуть-чуть кусочок здер, звісно, але якби я не хотів записати з нуля, розбиратися в цього API. Я просто зайшов в сорси, тому він працює тільки для одного цього. Ну коротше, все робиться. Ми читаємо property, очікуємо property test-filter DSL. Ми очікуємо, що вона буде. А якщо вона не буде, ми очікуємо, що ми дивимося, чи вона нам прийшла. Наступна transparency. Вона в тому, що якщо вона не прийшла, то ми нічого не робимо просто. Просто виходимо. Тому що запустити просто Maven тест без тої property, то просто запустити звичайний Maven тест. Можна це перевірити. Ну, якщо він не впаде, звісно. Але можна перевірити, що тут. Мають записатися всі тести. Це я не пробував. Дивимося. Impl2. Нічого не записалося. Що не записалося? Нічого не було, коротше. Це все, як там, цей девайс для Man in Black. Ну, не знаю, я пробував на реальному проєкті, воно запускано в їх скіпає. Це не важливо. Значить, що воно робить? Воно якби каже, що а якщо фільтр є, тоді якби дай мені якийсь там listener, типу, коротше, все здерто, типу, з G-Unit провайдер. Дай мені listener, а оцей кусок він DSL-ний. Він каже, типу, ага, значить, дивіться, мені треба наявний імпорт, Monin DSL, це мій namespace, в якому є мої примітиви для DSL. В Groovy називається Compilation Customizer. Та? Він каже, давайте тепер я прочитаю текст. Оце мій DSL-текст. В Groovy є файл, є клас Groovy Shell. Він каже, запарсай. Коли він парсає, то він насправді з того всього, він запускає той код, який стоїть під капотом, і він отримує об'єкт, DSL-скрипт. Вот. А ось тут, коли йде invoke сам, коли йде саме рішення, прийняття рішень, то він отримуючи цей скрипт, то сам об'єкт, він дає йому байндінг, каже, що в тебе буде змінна DSL, в тебе буде змінна G-Unit Test Classes, якийсь ітератор там, і просто, типу, прийми таке рішення, що значить, для конкретного current модуля, якби оцей, типу, лямбда, це стратегія, вона каже, чи цей тест сьют, який описаний отим вот тою моделькою, чи він овнер цього тесту, конкретного тест-класу? Він каже так, ні. Тобто, якщо він потрапляє в фільтр, він каже так. Він каже так. Якщо не потрапляє, він каже ні. І пише лох. Все, більше нічого не робить. А в результаті, типу, цей касний фільтр потрапляє сюди, і він G-Unit з ним комунікує для прийняття рішення. Все. Тобто тут оця сторона, це собі
покупає, пайтеся, як хочете, але це не складно. Давайте подивимося на цей, на сам DSL. Тобто це є якби бекенд, модель, все в одному. Там можна розділяти було на цей, на окремі класи, але в мене не було стільки часу. Що тут показати? По-перше, давайте почнемо з домену і з моделі. Тобто, тут якщо подивитися на змінні, які є. Значить, тут є наступний стан, який інкапсульований в тому об'єкті. Це є Active Module, Active Suite, а далі йде чисто вираження семантичної моделі. Excluded modules by name, excluded packages by name, excluded test by module, included modules by name, якісь там обслуговуючі, так? Packages by name. Все. Тобто та штука, як вона працює? Якщо подивитися на сам код, да? Давайте подивимося наш фільтр. Що ми написали? Ми написали, типу, що є мінус, який визначає виключення, є суфікс стрінга. Є мінус monint DSL ignore package і плюс impl module. Давайте почнемо плюс impl module. Давайте impl module. От дивіться. Як воно зроблено? Є моделька, вона називається модюл. В неї ім'я, є тест, яким не овнить, і тест, які виключені явно. Та? І є шарений якийсь контекст, який називається DSL. Тобто я передаю її, щоб вона помінювалася даними. У мене є два API, які кажуть include test або виключи тест. Включи або виключи. Є API, який приймає рішення щодо конкретного тест-класу. Тобто, якщо в excluded test, якщо де будь-який з них попадає в цей фільтр, тоді, ну коротше, розумієте, тобто воно читає included, типу, і вертає значення true-false. А ось є такий сок DSL, він дуже простий. Він каже, що positive і negative — це є при визначенні оператора в грові, унарного оператора. Тобто унарний оператор є перевантажений для стрічки, точніше не для стрічки, а для модуля. І якби, тобто, по суті, якщо розбір де справа, тобто там створюється стрічка, крапочка модулю, утворюється об'єкт модуль, а після того до нього застосовується унарний оператор плюс. На тому на об'єкті, на класі модуль, перевизначений унарний оператор плюс, який робить якусь дію. Власне, тут він просто включає модуль з таким ім'ям в загальний пакет. А в негатив виключає. Далі є пекедж, все так само, приблизно. Є екстеншн для стрінга, це якби тут явне відрощення методів. В Groovy є так званий мета-клас, мета-модель, типу, яка існує паралельно з класичною моделлю Java. Тобто Java як? В Java є клас property, який каже якийсь доступ до базових даних по reflection, там поля, property таке. А в Groovy є мета-клас, який дає ще більше інформації і дозволяє робити маніпуляції. І оцей він каже, що для мета-класу стрінга я хочу зробити наступне. Я хочу визначити property suite, package, module. І я хочу, щоб вони, якби, щоб там був такий код. Тобто воно визначає, по суті, відрощує вам метод. Якщо suite, він каже, що ну, є suite, ну, suite не цікаво. Просто, по суті, створюється об'єкт suite, і він десь там реєструється. Suite, він більше для логування, типу, він не виконує ніякої ролі. Але package, він каже, я створюю package, я його реєструю, і викликаю action, це те, що мені що прийшло, тобто кожен з тих суфіксів, він ще приймає лямбду хвостову. От якщо подивитися, як зроблено ось тут, дивіться.
Там був приклад, що можна зробити отак. Кожен з них ще може приймати хвостову лямбду, і він буде пробувати її виконати, якщо вона є. Там може бути inclusion текстів, тестів, може бути exclusion іншого модуля. Там ви собі мішаєте, як хочете. Це просто більше, щоб показати, що можна зробити. Ніхто не забороняє тести виключати, просто робити секцію, яка виключає окремі тест-класи, потім секцію, яка виключає модулі. Це вже як вам треба, яку нучкість вам потрібно. Зараз. Ось, виконується action і виконує API, типу compile suit, який для suit-а знаходить його модулі, для кожного модуля знаходить інклюди тести і так далі. Тобто, ну, тут багато зупинятися. Це ви собі можете подивитися вдома. Якби воно цікаво, воно працює. І цей код, він морально маленький. Він стільки тут лінійок. Захреб. Тут 300 лінійочок. Тут немає нічого типу такого заумного, він дуже простенький, сам DSL він простенький. От, є тест, я хочу показати вам спок просто на секунду. Є тест, який пробую тестувати. От, приклад тесту на спок. Тест single included module. Коли suite definition, ну, якби він скомпілювався, тоді я очікую, що не буде ексепшенів, і для кожного тест-класу, який визначений в даних, кожен такий тест-клас буде присутній в модулі. До нього виконується ця умова. От і все. Тобто спок-тести дуже-дуже класні. Подивіться, будь ласка, тому що це дуже крута технологія. От. Ну, то там багато ще писати, типу, до тебе буде дописати їх. Але тут приклад, що такі DSL легко відтестувати відносно. Але це тестування не моделі. Ну, це якби це тестування моделі, але воно якби ми нема тестів на сам клас DSL. Типу. Тобто я ще їх не писав. От. Ось так. Давайте ще два слова, а потім прийдемо до питаннячок. І ще не все. Тобто є два слова, і я розкажу, а що було далі. А давайте подивимося далі. Тобто та штука була зроблена, ну, скажімо так, чесно, для монінгу. Ідея прикольна, воно гарно лягло на DSL, він короткий, зрозумілий. Далі я їхав в маршрутці. Якийсь вечір. І подумав, ну, добре, зробив я це. Ну, насправді це писалося швидко, ну, десь може вечір, може півтора, десь так. Там не так багато коду. Там більше коду було розібратися з юнітом. Типу, як здерти код з існуючого провайдера і як його склеїти з новим. Тобто тести ігноруються, працює. Тести ще повільні. Чи можна зробити їх швидшими? Ну, реально, чи можна? Тобто, бо доменна проблема не вирішена. Вирішена проблема, ну, яка вона вирішена, але так, типу, ззаду. Типу. Тобто, ми тести заінкли, але тести треба ганяти, насправді. Тобто, девелопери не можуть ганяти тести, тому що вони повільні, і в цьому велика проблема. А давайте їх розіб'ємо. Тобто, оскільки є тул, який дозволяє створювати конфігурації помодульно, що не дає робити мавен. Не дає. А що, якщо ми їх розіб'ємо? Тобто, що, якщо ми візьмемо 150 модулів, заміряємо їх час виконання, він різний, і розіб'ємо, скажімо, оцей сьют модулів, всі 150, в 4 пакети, які між собою взагалі не приєднаються. Тобто, причому розіб'ємо їх так, що вони, якби, ну, там, задача про рюкзак, типу. Розіб'ємо їх так, щоб вони потасовані були таким чином, щоб час їх роботи був сумарний, ну, це звичайно assumption, але час роботи сумарний був приблизно однаковий, якомога ближче до середнього. А що буде, якщо так зробити? Дивіться, що це означає? Це якщо, от я вам, що у нас є модуль, проєкт на 6 модулів, та, і є модуль Core, Up Runtime, Query API, модуль Set 1, і модуль Set 2 — це DAO Migrations SSO. А це означає, що тепер ми можемо запустити кожен з них в окремому Maven-процесі. Зараз всі скажуть, що Maven підтримує опцію T, і
яка дозволяє запускати на ядрах, але вона запускає типу в одному процесі, і воно все одно не може не може використовувати ефективно, настільки ефективно якби машину, тому що якби там є фейлові операції, там є просто сам факт, що воно оцінює залежності між модулями і приймає рішення для всього світа, там 150 штук. Тому насправді воно не використовує на максимум машину. А що якщо ми запустимо 4 процеси одночасно на машині, на тазі якогось девелопера, свого, наприклад. От таким чином. Тобто ми скажемо Maven, як я казав, я нічого не поламав. Maven, fail at end опція каже, що якщо що те, дати тестам добігти до кінця. Тобто якщо тест впав в модулі, дай добігти, все одно, хай запускай. По замовченню вона виключена. Fail at end. Далі юзаємо concurrency. Нехай кожен процес юзає concurrency. Тут значення залежить вже від кількості вашої машини, тому що якщо буде забагато, то будуть інші ефекти. І наша змінна. Типу, тест-фільтр DSL. 5, там, 6, 1, 2, 3, 4. Ось коли я запускав це на 6 машин, на 6 процесів на одній машині, я завантажив тазик по максимуму. Тобто це абсолютний, ну, він не міг дихати, тому що тут user time є 91%, system time 871. Це хороший показник, це означає, що concurrency ефективне, оскільки час на синхронізацію, а це kernel time, є невеличкий. Коли kernel time починає залізати в 20, це означає, що ви розподілили погано. Тобто, то, напевно, треба оце значення 1C сказати 0.05. Тому що 1C означає, що по одному Java середу, одному системному середу на одне ядро, якщо 4 ядра, то буде 4 середа. А 0.5 скаже, що на 2 ядра розділити. От. Оця штука, вона завантажує комп на максимум. Тобто тут ясно, і це йде реально, тут приклад, що йде реальний Maven build. Чому? Тому що Maven build — це запуск Maven, це є Java. Запуск тестів — це є Java, і запуск компілятора, який ти тестує. Плюс, якщо ви зробили clean, там купа файлової IO. От. Ось приклад. Profit. Коли я це замірив, я не робив задачу про рюкзак, я зробив її дуже примітивно. Типу, у мене не було часу. Я так такий цикл простенький зробив. В мене вийшло, що деякі модулі, тобто там як виглядає? Ну, виглядає дуже смішно. У вас є термінал, там купа типу вкладок відкрито, всі вони біжать, а потім вони починають по одній закриватися. Тому що якась з них закінчила першою, вона закрилась, чекає, і ефект такий, що система стала більше ресурсів. Тому що вона вже не жре особливо диск, не жре процесор, Java якісь там смішані ресурси. Вона просто дає дихати іншим. І якщо вдало підібрати оцей concurrency, то вийде, що якби воно приблизно добре допрацьовує. Якщо його забагато поставити, то воно працюватиме добре, але потім CPU стане в 25, і ви просто будете, ваша система буде вмирати, тому що буде дуже багато всяких мютексів, синхронізацій, купа всього. От. Sorry. Я завжди забуваю, що пульт там, блін. Ось, коротше, воно працює. Вийшло так, що час 8 хвилин, 9 хвилин, довший модуль — це десь 12, але там, щоб це викочувати на реальну машину, це був типу такий експромт, то там треба просто зробити задачу про рюкзак, таку, що самонавчається, типу, що ти раз порахував для конкретного запуску, ну, з попереднього запуску, що ти знав, вирішив і так. Коли воно закінчилось, зібрав ще раз результати, новіші, знов запустив вже з новішим, ну, перетасував їх, типу. Але тоді можна досягти приблизно часу 10 хвилин на моїй машині, яка виявилась дуже повільною. Це я знав на цьому проєкті. А на швидкому макбуку, красивому, класному, 16 гігабайт, там воно, якщо в чувака виконували за 13 хвилин, то буде, ну, 5, напевно. От, профіт. От, це теж приклад, що можна DSL дав. Знов-таки неявно, я це не задумував. Дійсно, це придумав в маршрутці 84А. Дав такий ефект. Я сидів десь в вихідні, ну, там пробував, типу, і давно спрацювало. Наступні ідеї — це покорення галактики. Насправді можна зробити тестінг-грід в локалиці.
Бо в нас багато людей на проєкті. І можна задачі розкидувати на конкретні машини, наприклад, QA-машини. Ну, їм ж не треба комп. От, і розкидувати такі модулі, такі конфігурації до них, потім забрати результат. Ну, там вже, типу, це. Це більше як концепт. Що далі? Ми зараз зайдемо до питань, але далі кілька речей, які я радий вам подивитися, якщо хочете. Перша така концепція, як я казав, compiler as a service. Це дуже-дуже модна зараз штука, вона така дійсно крута. А вона про те, що компілятори почали робити такими, які дають девелоперам API. От Spock, ті всякі приколи з VE, ті всякі таблички, це не є інтерна DSL. Це частково інтерна DSL, але ця ж вся штука зроблена на рівні метакомпіляції. Тобто вони дійсно переписують байткод. Чому? Тому що дебагати Spock дуже цікаво. Коли ти дебагаєш Spock, там інколи тебе в якісь блоки заходить два рази. Типу, воно раз заходить, потім другий раз заходить. І ти зрозумів, що там, типу, там хтось змінив байткод. Типу, він трошки не відповідає сорсам. От, воно дійсно працює на рівні переписування синтаксичного дерева. Ну і працює добре, ви бачили ефект. Те саме є C-Sharp і Visual Basic, Project Roslyn, такий самий тип, такого самого класу продукт. Почитайте, це дуже цікаво. Є ток від Баруха Садогурського, здається. Він з JFrog, типу девелопер-адвокат Pivotal. Він багато говорить про Groovy і DSL. Ви бачили його, він часто приїжджає в Україну. І на Java Day Kyiv був ток його, де вони сидять і виносять мозок всій аудиторії. Тобто він каже, давайте зробимо змінну, яка не реагує на null. Ну, скажімо, на null виключимо якийсь метод, типу. Ну, і так далі. Дуже цікавий ток, де він багато що показує, власне, на цій темі. Якщо не було на Java Day, подивіться, ну, цікаво. На C-Sharp Groovy, на жаль, не сильно це популяризує, типу, якби є, але сайт Groovy по цьому він такий якийсь. Ну, як і все в Groovy, типу, з документацією. Він такий. А в C-Sharp прекрасний сайт, типу, там просто прекрасно. Плюс оця штука вона дуже потужна для тулів, не тільки для девелоперів, а для тулів. Насправді її найбільше позиціонують для тулів, щоб автоматичні тули, які розбирають код, щоб вони мали зручний API, а не були зобов'язані все ще раз парсити там якось це. Тобто це високорівневий API для них. Для нас це низький рівень, а для них це високий рівень. І є також є ще один семпл DSL, який я вам не показую, тому що ну, якби, минулого разу, коли я це показував, я сам не зрозумів, як там до кінця все працює. Я написав його в жовтні, він написаний на Ruby. Він нічого не робить. Він, ну як, він, типу, оголошує сутність там якась. Оголошує сутності і їх властивості, але його суть в тому, що він загинає мову Ruby так, що вона дійсно виглядає, типу, як, ну, круто виглядає. Він його ціль в тому, що L легко реалізувати. Тобто це не є проблема зробити такий L, який ви хочете. Взагалі нема проблем. Тільки що ви потім розібрали, що ви зробили, типу, але хочете вправу для мозку, типу, спробуйте розібратися, як воно працює, типу. Там якби там закручено. Там не говнокод, ні, там просто так, типу, це. І ну, L is irrelevant. Просто суть в тих трюках, які ви застосуєте. Все, дуже вам дякую. Що прийшли? Ось, було дуже цікаво, тепер можете задати питання.